Розділ 17. Таємниця Батільди. «Гаррі, стій! Що таке?» Вони щойно порівнялись з могилою невідомого Ебота. «Тут хтось є, за нами хтось стежить. Я відчуваю, там, за кущами!» Вони завмерли, тримаючи одне одного і вдивляючись у густі чорні кущі, що огороджували цвинтар. Гаррі нічого там не бачив. «Ти певна?» «Я бачила, там щось рухалось. Клянусь, що бачила!» Вона вивільнила руку з чарівною паличкою. «Ми схожі на маглів», – нагадав Гаррі. «Маглів, які щойно поклали квіти на могилу твоїх батьків. Гаррі, я впевнена, там хтось є». Гаррі згадав історію магії. «На цвинтарі повинні бути привиди. А що, як?» Але тут він почув шурхіт і побачив, як з куща, на який показувала Герміона, посипався сніг. «Привиди не розсипають снігу». «Це кіт», – припустив на якусь мить Гаррі. «Або пташка. Якби то був смертежер, ми б уже давно були мертві. Краще ходімо звідси і знову накинемо плащ-невидимку». Йдучи з цвинтаря, вони увесь час озирались. Гаррі аж ніяк не почувався таким оптимістом, яким прикидався, щоб заспокоїти Герміону. Тому дуже зрадів, коли вони нарешті вийшли за хвіртку на слизький тротуар. Знову сховались під плащ-невидимку. Людей у пабі стало ще більше. Вони хором виспівували колядку, яка недавно звучала в церкві. Гаррі подумав, чи не знайти їм притулок у пабі. Та не встиг він розкрити рот, як Герміона прошепотіла: «Ходім сюди», і потягла його темною вуличкою, що вела з села кудись у зовсім протилежний бік, ніж вони прийшли. Сторінка 282. Гаррі бачив, де вдалині закінчуються будиночки, а вулиця перетворюється на польову дорогу. Вони ледь не бігли повз вікна, де за шторами сяяли різнобарвні вогні й проступали образи різдвяних ялинок. «Як нам знайти Батільден будинок?» – запитала Герміона. Вона тремтіла зі страху і постійно озиралась. «Гаррі, що скажеш, Гаррі?» Вона смикнула його за руку, та Гаррі не звернув уваги. Він дивився на якусь темну споруду, що стояла останньою в ряду будиночків. Прискорив ходу і поволік за собою Герміону. Дівчина ледве не впала, послизнувшись на льоду. «Гаррі! Дивись, дивись, Герміону! Я не... Ой!» Він його побачив. Чари довіри, мабуть, померли разом з Джейсом і Лілі. Живоплід буйно розрісся за ті 16 років, відколи Хегрід забрав Гаррі з купи каміння, що й досі було розкидано поміж високої, по пояс пожухлої трави. Більша частина будинку збереглась. Зараз усю її вкривав темний плющ та сніг. А от правий бік верхнього поверху було розтрощено вщент. Гаррі не сумнівався, що туди зрикошетило закляття. Вони стояли з Герміоною біля воріт, дивлячись на руїни будинку, що колись, мабуть, нічим не відрізнявся від сусідніх. «Цікаво, чому вони його не відбудували?» – прошепотіла Герміона. «Може, його неможливо відбудувати?» – відповів Гаррі. «Може, це як рана від темної магії, що ніколи не гоїться?» Він відсунув руку з плаща і торкнувся засніжених заіржавілих воріт. Не з бажання їх відчинити, а просто, щоб потриматися за частинку дому. «Ти ж не будеш туди заходити, це небезпечно!» «І... Ой, Гаррі, дивись!» Це сталося, мабуть, через те, що він торкнувся воріт. Просто в них на очах землі, пробиваючись крізь плетиво кропиви й бурянів, наче химерна швидкоросла квітка. Сторінка 283. Здійнявся дерев'яний знак, на якому золотими літерами було написано. На цьому місці вночі 31 жовтня 1981 року загинули Лілі та Джеймс Поттери. Їхній син Гаррі – єдиний на світі чарівник, що вцілів після смертельного закляття. Цей будинок, невидимий для маглів, залишено в зруйнованому стані як пам'ятник Поттерам і як нагадування про жорстоке насильство, що знищило їхню родину. Навколо цих акуратно виписаних слів було безліч закарлючок, доданих чаклунами та чарівницями, що відвідували місце, де врятувався хлопець, що вижив. Дехто просто написав своє ім'я вічним чорнилом, дехто вирізав у дерев'яні ініціали, а дехто залишив свої побажання. Найсвіжіші, що ясніли серед павутиння, нашкрябаних за 16 років магічних написів, були дуже схожі. «Успіху тобі, Гаррі, хоч би де ти був! Якщо ти це прочитаєш, Гаррі, знай, що ми з тобою. Хай живе Гаррі Поттер!» «Як можна писати на такій табличці?» – обурилась Герміона. Однак Гаррі сяяв до неї усмішкою. «Це прекрасно. Я радий, що вони це написали. Я…» Він замовк на півслові. Добре вкутана людина шкандибала по вулиці до них. І яскраве світло ліхтарів з далекого майдану висвітлювало її силует.
Важко було розібрати, проте Гаррі чомусь одразу подумав, що це жінка. Вона йшла поволі, мабуть, боялась послизнутись на засніженій землі. Її сутулість, огрядність, її важка хода свідчили, що вона дуже стара. Вони мовчки спостерігали, як жінка наближалась. Гаррі чекав, чи не зайде вона в якийсь з тих будиночків, які минала, але інстинктивно відчував, що цього не буде. Нарешті вона зупинила за кілька кроків одних і так стояла собі на підмерзлій дорозі, дивлячись у їхній бік. Сторінка 184. Герміоні навіть не треба було щипати його за руку. Просто неможливо було уявити, що ця жінка – магелка, бо вона стояла і дивилась на будинок, якого б не побачила, якби не була відьмою. Навіть якщо припустити, що вона відьма, її поведінка дивувала. Бо чого б це серед ночі в такий холод іти аж сюди, щоб подивитись на старі руїни? До того ж, за всіма законами нормальної магії вона ніяк не могла бачити Гаррі і Герміону. Однак Гаррі мав дивне відчуття, що вона знає про їхню присутність і знає, хто вони такі. Щойно він дійшов цього тривожного висновку, як вона підняла руку в рукавичці і поманила їх до себе. Герміона ближче просунулась до нього під плащем, притислась до руки. Звідки вона знає? Він розгублено похитав головою. Жінка поманила їх ще наполегливіше. Гаррі міг назвати безліч причин не підкорятися її поклику. Однак з кожною хвилиною, стоячи на цій безлюдній вуличці, у нього росла підозра, що він знає, хто це така. Невже вона могла чекати їх усі ці довгі місяці? Невже це Дамблдор звелів їй чекати, пообіцявши, що Гаррі рано чи пізно тут з'явиться? Можливо, це вона скрадала стіні на цвинтарі, а тоді чим чекувала за ними аж сюди? Навіть її здатність відчувати їхню присутність свідчила про неймовірну дамблдорівську силу, з якою їм ще ніколи не доводилось стикатись. Гаррі раптом заговорив, а Герміона з несподіванки аж зойкнула і підстрибнула. «Ви Батільда?» Закутана постать кивнула і знову їх покликала. Гаррі і Герміона перезирнулись під плащем. Гаррі запитально вигнув брови, а Герміона нервово й ледь помітно кивнула. Вони рушили до жінки, а вона відразу розвернулась, пошкандибала туди, звідки прийшла. Проминувши кілька будинків, завернула у ворота. Вони пішли за нею стежкою. Сторінка 285. Через садок зарослий не менше, ніж той, біля якого вони щойно побували. Перед вхідними дверима вона пошукала в кишенях ключа, відімкнула замок і відступила вбік, пропускаючи гостей. Від неї дуже смерділо. Хоч може, то смердів сам її будинок. Гаррі аж скривився, боком проходячи повз неї, скидаючи плащ-невидимку. Лише тепер він усвідомив, яка вона низенька. Згорблена літами, вона ледве сягала йому до грудей. Зачинивши рябими й синіми від холоду руками облуплені двері, вона обернулась, глянула Гаррі в лице. Очі її каламутні від катаракти тонули в складках прозорої шкіри, а все лице було поцятковане потрісканими жилками, старечими плямами. Він навіть засумнівався, що вона його бачить, а якщо й бачить, то хіба що лисуватого магла, під якого він замаскувався. Запах старості, бруду, непраного одягу та несвіжих харчів тільки посилився, коли вона зняла з голови побиту міллю чорну шаль, відкривши ріденьке сиве волосся, з-під якого просвічувалася шкіра. «Батільда?» – повторив Гаррі. Вона знову кивнула. Гаррі відчув медальйон у себе на грудях. Те, що в ньому іноді цокало, іноді калатало, а зараз знову ожило, і він відчув його пульсацію крізь холод золота. Невже вона знала, невже відчувала, що річ, яка його знищить, уже близько? Батільда почовгала повз них, відштовхуючи бік Герміону, наче її не бачила, і зникла, здається, в вітальні. «Гаррі, я щось сумніваюсь», – прошепотіла Герміона. «Та подивись на неї, якщо буде треба, ми з нею впораємось», – відповів Гаррі. «Слухай, я мав би тебе попередити, що в неї не всі вдома. Мюріель казала, що в неї поїхав Давх». «Сюди!» – покликала з сусідньої кімнати Батільда. Герміона підскочила і хопила Гаррі за руку. «Все нормально», – заспокоїв її Гаррі і повів за собою до вітальні. Сторінка 286. Батільда човгала по кімнаті, запалюючи свічки, однак усе одно було темно і страшенно брудно. Товстий шар пилу хрускотів під ногами, а крім вологості та цвілі, ніс Гаррі вловив щось значно гірше, неначе сморід протухлого м'яса. «Цікаво», – подумав він, – «коли хтось востаннє заходив до Батільди, щоб перевірити, як вона дає собі раду? Стара, здається, забула, що вміє користуватись чарами,
Вони зграбно запалювали свічки вручну, ризикуючи підпалити свої мережеві манжети. «Давайте я запалю», – запропонував Гаррі і забрав у неї сірники. Вона стояла і дивилась, як він запалював недогарки свічок, що по всій кімнаті стояли в блюдцях на стосах книжок чи на столиках, заставлених потрісканими і зацвілими чашками. Останню свічку Гаррі побачив на похиленому комоді, де крім неї стояло багато різних фотографій. Коли вогник ожив, його відображення затанцювали на запорошеному склі та на срібних рамках цих знімків. Гаррі заважав на фотографіях ледь помітні рухи. Коли Батільда почала порпатись біля каміна, щоб його запалити, Гаррі пробурмотів: «Тергео!» З фотографій зник порох, і Гаррі відразу побачив, що в найбільших, найкрасивіших рамках не було з півдесятка знімків. Гаррі було цікаво, чи їх забрала сама Батільда, чи хтось інший. Тоді його погляд впав на найдальшу фотографію, і він, не стримавшись, негайно її вхопив. Зі срібної рамки ліниво усміхався до Гаррі золотоволосий життєрадісний юнак, що сидів колись у Григоровича на підвіконні. І Гаррі відразу згадав, де він бачив цього юнака раніше – в житті та смітті Албуса Дамблдора, якого рука лежала на плечі юного Дамблдора. Решта фотографій, яких тут не вистачало, були, мабуть, так само в рідній книзі. «Міс Бекшот», – звернувся він до неї трохи тремтячим голосом. «Це хто?» Батільда стояла посеред кімнати, дивлячись, як Герміона розпалює вогонь в каміні. «Міс Бекшот», – повторив Гаррі і ступив до неї з фотографією. Сторінка 287. В руках. Батільда почула його голос, підняла голову, а горокрак ще швидше заколотав у нього на грудях. «Хто ця людина?» – запитав Гаррі, простягаючи знімок їй під очі. Батільда серйозно глянула на фото, а тоді на Гаррі. «Ви знаєте, хто це такий?» – перепитав він повільніше і голосніше. «Цей чоловік! Ви його знаєте? Як його звати?» Батільда дивилась відсутнім поглядом. Гаррі відчув страшне розчарування. Як та Ріта Скіт розуміла витиснути з Батільди її спогади? «Хто цей чоловік?» – повторив він питання, зриваючись на крик. «Гаррі, що ти робиш?» – стривожилась Герміона. «Герміона, на цьому фото той злодій, що пограбував Григоровича. Будь ласка!» – знову попросив він Батільду. «Хто це?» Та вона тільки дивилась і мовчала. «Чого ви нас покликали за собою, місіс Бекшот?» – втрутилась Герміона. «Ви щось хотіли нам сказати?» Ніби не почувши Герміони, Батільда почовгала до Гаррі, легенько смикнула головою, озирнулась на коридор. «Ви хочете, щоб ми пішли звідси?» – запитав він. Вона знову смикнула головою, але тепер показала спочатку на нього, тоді на себе, а тоді на стелю. «А, ясно. Герміона, здається, вона хоче, щоб я пішов з нею нагору». «Добре», – погодилась Герміона, – «ходім». Та коли Герміона зрушила з місця, Батільда на диво енергійно захитала головою, знову показуючи спочатку на Гаррі, а потім на себе. «Вона хоче, щоб я пішов з нею сам». «Чому?» – запитала Герміона, і її пронизливий високий голос луною розійшовся в освітленій свічками кімнаті. Стара тільки похитала головою, почувши цей вигук. «Може, Дамблдор звелів їй віддати меча мені і тільки мені одному?» Сторінка 288. «А ти думаєш, вона знає, хто ти такий?» «Так», – відповів Гаррі, дивлячись у каламутні очі, що прикипіли поглядом до його очей. «Думаю, що знає». «Ну що ж, іди. Але не затримуйся там, Гаррі». «Показуйте дорогу», – сказав Гаррі Батільді. Вона, здається, зрозуміла, бо почовгала до дверей. Гаррі заспокійливо озиркнув на Герміону, хоч не знав, чи вона це помітила. Обхопивши себе руками за плечі, дівчина стояла серед усього цього розгардіяшу і дивилась на книжкову шафу. Виходячи з кімнати, Гаррі непомітно від Герміони і Батільди сховав під куртку фотографію невідомого злодія в срібній рамці. Сходи були круті й вузенькі. Гаррі відчував спокусу впертись про всяк випадок руками в широку Батільдину спину, щоб стара не повалилась на нього, що було цілком ймовірно. Помаленьку, сопучи, вона видралась на сходовий майданчик, одразу ж повернула праворуч і повела його до спальні з низенькою стелею. Там було темно, наче в підвалі, й нестерпно смерділо. Гаррі встиг помітити нічний горщик, що виднівся з-під ліжка, але Батільда зачинила двері і все поглинула непроникна темрява. «Лумос!» – вимовив Гаррі, і його чарівна паличка засвітилась. Він здригнувся. За ці кілька секунд темряви Батільда підступила до нього зовсім близько, хоч її кроків він і не чув.
«Ти Поттер?» – прошепотіла вона. «Так, це я». Вона кивнула, поволі, серйозно. Гаррі відчував, що Горокракс заколотав дуже швидко, швидше за його серце. Відчуття було неприємне і тривожне. «Ви щось для мене маєте?» – запитав Гаррі. Але її увагу, здається, відвернув освітлений кінчик його чарівної палички. «Ви маєте щось для мене?» – повторив він. Тут вона заплющила й очі, і одночасно сталося кілька подій. Шрам Гаррі боляче засмикався. Горокрак сіпнувся так, що... Сторінка 289. Аж сведер на грудях ворухнувся, а темна й смердюча кімната на мить ніби розчинилась. Він відчув наплив радості і сказав високим холодним голосом: «Тримай його!» Гаррі захитався. Темна смердюча кімната з'явилась знову. Він не розумів, що сталося. «Ви щось для мене маєте?» Втретє, значно голосніше, повторив він. «О, там!» Прошепотіла вона, показуючи в куток. Гаррі підняв чарівну паличку і побачив перед завішеними шторами, вікном, контури захаращеного туалетного столика. Тепер старій не треба було вести його за собою. Гаррі прослизнув між нею та неприбраним ліжком, тримаючи над собою чарівну паличку, не хотів випускати її з очей. «Що це таке?» – запитав, підійшовши до туалетного столика, де лежала ціла купа чогось виглядом і смородом, схожого на брудну білизну. «Там!» – показала вона на цю безформну масу. Та в ту ж мить, коли він відвернувся, шукаючи серед лахміття й бруду руків'я меча з рубіном, стара якось дивно ворухнулась. Він помітив це краєчком ока, панічно озирнувся і замер від жаху, побачивши, як повалилось на землю старече тіло, а з того місця, де була шия, виповзла величезна змія. Гаррі підняв чарівну паличку, але змія вже кинулась на нього. Вона так сильно вкусила його за передпліччя, що чарівна паличка, крутячись, полетіла аж під стелю. Її світло заметалось по кімнаті і згасло. Тут він отримав такий потужний удар зміїним хвостом у груди, що аж дух забило. Він відлетів спиною на туалетний столик, завалений брудною білизною. Відкотився вбік, ледве уникнувши нового удару хвостом, що вгатив щосили по тому місцю, де щойно лежав Гаррі. Він упав на підлогу, і на нього посипали скалки скляної стільниці. Знизу долинув Герміонин крик: «Гаррі!» Йому забракло повітря в легенях, щоб відгукнутись. Важке. Сторінка 290. Слизьке тіло збило його додолу, і він відчув, як змія обкручується навколо нього могутній мускулиста. «Ні!» – зойкнув він, притиснутий до підлоги. «Так!» – прошепотів чийсь голос. «Ось так! Тримаю тебе! Тримаю! Акціо! Акціо, чарівна паличка!» Та нічого не сталося, і він не міг вивільнити руки, щоб скинути себе змію, що обкручувалась навколо його грудей, витискаючи повітря, вчавлюючи в тіло Горокракс, крижану кульку, що пульсувала життям за кілька сантиметрів від його власного ошалілого серця. А його мозок заливало холодне біле світло, всі думки щезали, дихання завмирало, усе зникало, лише чулись віддалені кроки. Металеве серце било з нього на грудях, а він летів. Летів з радістю в серці, без мітли і без тестрала. Раптом він отямився в смердючій темряві. Наджині його відпустила. Ледве зіп'явся на ноги і побачив обриси змії на тлі світла зі сходів. Вона стрибнула, а Герміона з вереском від неї відвернулась. Герміонине закляття рикошетом влучило в зашторене вікно, розбивши його на друзки. Кімнату заповнило морозне повітря, а Гаррі нагнувся, затуляючись від нової зливи скалок. Його нога послизнулась, наче на олівці, на його чарівній паличці. Він устиг її схопити, але в кімнату знов заповзла, розмахуючи хвостом, змія. Герміони не було видно, і Гаррі уявив найгірше, але тоді щось голосно бахнуло, спалахнуло червоне світло, і змія відлетіла вгору, боляче вдаривши в Гаррі по лиці. Важкі кільця звивались до самої стелі. Гаррі підняв чарівну паличку, але його шрам зненацька так нестерпно, так сильно заболів, як не болів уже багато років. Він близько. «Герміоно, він наближається!» Поки він кричав, змія з лютим сичанням впала. Панував суцільний хаос. Змія позбивала зі стін полички, і на Гаррі полетіли уламки порцеляни. Гаррі перестрибнув ліжко і схопив якусь темну постать. Він знав, що то Герміона. Вона заверещала з болю, коли він перекинув її через ліжко. Сторінка 291.
Змія знову приготувалась до стрибка, та Гаррі знав, що наближається щось гірше за змію. Воно, можливо, вже біля воріт, бо голова розколювалась від болю в шрамі. Змія кинулась на Гаррі. Він відскочив, тягнучи за собою Герміону. Герміона крикнула «Конфрінго!» І її закляття шугонуло по кімнаті, розтрощивши дзеркало на шафі, відбилось рикошетом назад і заметалось від підлоги до стелі. Гаррі відчув, як воно своїм жаром опалило йому руку. Скло порізало Гаррі щоку, коли він, не випускаючи з рук Герміону, стрибнув з ліжка до розтрощеного туалетного столика, а потім через розбите вікно в порожнечу. Її крик луною розколов ніч, коли їх закрутило в повітрі. А тоді його шрам прорвало, і він знову був Волдемортом, який увірвався в смердючу спальню і вчепився довгими білими пальцями в підвіконня. І на мить побачив лисуватого чоловіка і маленьку жіночку, котрі крутились і зникли, а він загорлав з люті. І цей крик змішався з криком дівчини і луною прокотився над темними садами і церковними дзвонами, що відзвонювали настання Різдва. І його крик став криком Гаррі. Його біль був болем Гаррі, бо це знову сталося тут, де вже ставалось раніше. Тут, зовсім поряд з будинком, де він колись ледь не довідався, що таке вмирати. Вмирати. Біль був такий жахливий. Його видерло з власного тіла. Але якщо він більше не мав тіла, то чому його голова розколювалась від болю? Якщо він помер, то чому йому було так нестерпно? Хіба біль не припиняється разом зі смертю? Хіба він не зникає? Того вітряного і вологого вечора двоє дітей, перевдягнених на гарбузи, дибали через майдан. А вітрини крамничок були оздоблені паперовими павуками, цими дешевими прикрасами маглівського світу, у який він не вірив. А він ішов сам один і відчував доцільність, силу і справедливість своєї місії. Як завжди в подібних ситуаціях, не гнів. Бо гнів то для слабших за нього душ, а тріумф. Так, він цього чекав і сподівався. «Гарний у вас костюм, пане!» Він бачив, як зів'яла хлопчикова усмішка, коли він підійшов. Сторінка 292. Ближче й зазирнув під каптур його плаща. Бачив, як перекосило його розмальоване лице страхом, а тоді малий розвернувся і втік. Він намацав пальцями під плащем чарівну паличку. Один простенький рух, і ця дитина вже ніколи не побачить матері. Але це не потрібно. Геть не потрібно. І він пішов по іншій, темнішій вулиці, де вже виднілась мета його подорожі. Чари довіри було зламано, хоч вони цього ще не знали. І він скрадався безшелесніше, ніж зів'яли листя, що шурхотіло на хіднику, коли він підійшов до темного живоплоту і зазирнув за нього. Вони не зашторили вікна, і він добре бачив їх у малесенькій вітальні. Високого чорнявого чоловіка в окулярах, що випускав з чарівної палички кільця кольорового диму, розважаючи малесенького чорнявого хлопчика в синій піжамі. Дитина сміялась, намагаючись упіймати дим, зловити його долоньками. Відчинились двері і зайшла мати. Говорячи якісь нечутні йому слова, довге темно-каштанове волосся спадало їй на лице. Батько згріб сина в оберемок і передав матері. Кинув чарівну паличку на диван, потягся і позіхнув. Ворота легенько скрипнули, коли він їх прочиняв, проте Джеймс Поттер не почув. Білою рукою він витяг з-під плаща чарівну паличку, націлив на двері, і вони розчинились навстіж. Він уже переступав поріг, коли в коридор вибіг Джеймс. Це було легко, занадто легко, бо той навіть не прихопив з собою чарівної палички. «Лілі, хапай Гаррі, тікай! Це він! Тікай! Тікай, я його затримаю!» Затримати його, не маючи в руках чарівної палички. Він зареготав і вже тоді метнув закляття. Авада кедавра! Зелене світло наповнило тісний коридор. Освітило дитячий візочок над стіною. Поручні блиснули, наче громовідводи, а Джеймс Поттер повалився, як маріонетка, якій обрізали мотузки. Він почув, як заверещала вона в пасті другого поверху. Та якби вона була розсудлива, то могла б не боятись. Він підіймався по сходах з посмішкою, прислухаючись до її спроб забарикодуватись. Сторінка 293. У неї теж не було при собі чарівної палички. Які ж вони були дурні, і які довірливі, гадаючи, що друзі забезпечать їм надійний захист, і що зброю можна відкладати навіть на секунду. Він силою відчинив двері,
Одним лінивим помахом чарівної палички відкинувши стільці і якісь коробки, що вона їх поспіхом нагромадила під дверима. І ось вона стояла перед ним з дитиною на руках. Побачивши його, кинула сина в ліжечко, в себе за спиною закрила його собою, розкинувши руки, наче це могло якось допомогти. Наче закриваючи його, вона сподівалася, що виберуть її. «Не Гаррі, не Гаррі, тільки не Гаррі!» «Відійди, дурне дівчисько, відійди негайно!» «Не Гаррі, прошу, тільки не Гаррі, убий мене замість нього!» «Це моє останнє попередження!» «Не Гаррі, благаю, змилуйся! Помилуй його, не Гаррі!» «Не Гаррі, благаю, зроблю все, що треба!» «Відійди! Відійди, дівчисько!» Він міг би силоміць одігнати її від ліжка, проте обачніше було покінчити відразу з ними всіма. Зелений спалах, і вона впала додолу так само, як щойно впав її чоловік. Малий увесь цей час не плакав. Він стояв, тримаючись за бильце ліжечка, і з цікавістю дивився на непроханого гостя. Можливо, думав, що це батько сховався під плащем, блискаючи звідти якимось кумедним світлом, а мати зараз засміється і встане. Він акуратно націлив чарівну паличку хлопчикові в личко. Хотів бачити, як це станеться, як буде знищено цю єдину незбагненну йому загрозу. Дитя заплакало, побачивши, що це не Джеймс. Йому не сподобався цей плач, він терпіти не міг дитячого скиглення ще в сиротинці. «Авада кедавра!» І тут він просто розвалився. Він став нічим. Нічим, окрім болю й жаху. Він мусів десь заховатись. Але не тут. Серед уламків зруйнованого будинку, де верещала загнана в пастку дитина. А далеко. Десь дуже-дуже далеко. Сторінка 294. «Ні!» – застогнав він. Змія шурхотом поповзла по брудній захаращеній підлозі, а він убив хлопця, і водночас він був тим хлопцем. Ні! А тепер він стояв біля розбитого вікна в Батільденім домі, поринувши спогади про свою найбільшу втрату, а біля його ніг звивалась серед потрощеної порцеляни і скла величезна змія. Він глянув униз і щось побачив. Щось неймовірне. Ні! Гаррі, все нормально! З тобою все нормально! Він нахилився і підняв подерту фотографію. На ній був той невідомий злодій. Злодій, якого він шукав. «Ні, я її загубив, випала з рук!» «Гаррі, все добре, прокинься! Прокинься!» Він був Гаррі. Гаррі, а не Волдемортом. А шурхотіла не змія. Він розплющив очі. «Гаррі!» – прошепотіла Герміона. «Як ти почуваєшся, добре?» «Так», – збрехав він. Гаррі лежав у наметі, накритий кількома ковдрами на нижньому ліжку. Дивлячись на холодне й застигле світло, що пробивало скрізь брезентовий намет, він зрозумів, що на дворі почало світати. Він був наскрізь просякнутий потом, відчував піт на простирадлах і на ковдрах. «Ми врятувались!» «Так», – підтвердила Герміона. «Я скористалась літальними чарами, щоб поскласти тебе на ліжко, бо не мала сили підняти. Ти був... ну, ти не був зовсім...» Під її карими очима темніли фіолетові тіні. В руках вона тримала губку, якою витирала йому обличчя. «Тобі було погано», – нарешті сказала вона. «Дуже погано». «Давно ми звідти втекли?» «Кілька годин тому, скоро вже ранок». «І я що, я був непритомний?» «Не зовсім», – ніяково пробурмотіла Герміона. «Ти кричав і стогнав і все таке інше», – додала вона тоном. Сторінка 295, від якого Гаррі стало моторошно. Що він такого робив? Викрикував прокльони, як Волдеморт? Плакав, наче немовля в люльці? «Я не могла зняти з тебе горокракс», – сказала Герміона, і він зрозумів, що вона хоче змінити тему. «Він прилип тобі до грудей, аж слід лишився. Вибач, я мусила застосувати відривальні чари, щоб його піддерти. А ще тебе вжалила змія, але я рану почистила і приклала ясенець». Він стяг пропотілу футболку, глянув на груди. Просто над серцем яскраво червонів пропалений медальйоном овальний слід. На передпліччі гоїлись проколи від зміїних зубів. «Де ти діла горокракс?» «Поклала в сумочку. Думаю, треба від нього відпочити». Він знову ліг на подушку і подивився на її виснажене посіріле обличчя. «Не треба було лізти в ту Годрикову долину. Це я винен. Це все я винен, Герміоно. Пробач». «Не ти винен. Я теж туди хотіла. Я справді думала, що Дамблдор там залишив для тебе меч». «Ну то ми обоє помилились, правда?» «Що сталося, Гаррі? Що сталося, коли вона повела тебе нагору? Змія там десь ховалась?
виповзла, вбила її і напала на тебе?» «Ні», – заперечив він. «Це вона була змією, або змія була нею. Увесь той час». «Що?» – він заплющив очі. І досі відчував на собі сморід того дому. Це допомагало з неймовірною чіткістю пригадати все те жахіття. «Батільда, мабуть, недавно померла. Змія була у ній всередині. Відомо, хто залишив її в Годриковій долині чекати. Ти мала рацію. Він знав, що я повернусь. Змія була в неї всередині?» Він знову розплющив очі. Герміону аж нудило. «Люпин казав, що ми зіткнемося з чарами, яких і уявити не могли», – сказав Гаррі. «Вона не хотіла розмовляти при тобі, бо це була парсалмова. Я не збагнув тоді, що це парсалмова». Сторінка 296. «Бо я її розумію. Коли ми піднялись нагору, змія послала про це повідомлення відомо кому. Я це чув у своїй голові. Я відчув його збудження. Він наказав мене затримати. А тоді...» Він пригадав, як змія виповзала з Батільдиної шиї. Не варто було переповідати ці деталі Герміоні. «Вона змінилась. Стала змією і напала». Він подивився на слід від укусу. «Вона не повинна була мене вбивати, а тільки затримати до приходу відомого кого. Якби ж він зумів ту змію вбити, то все було б не намарно». Він розчаровано сів на ліжку, відкинув покривало. «Гаррі, лежи, тобі треба відпочити». «Це тобі треба поспати. Не ображайся, але вигляд у тебе жахливий. Зі мною все гаразд. Я трохи побуду на варті. Де моя чарівна паличка?» Вона не відповіла, а тільки дивилась на нього. «Герміону, де моя чарівна паличка?» Вона закусила губу, і з її очей бризнули сльози. «Гаррі, де моя паличка?» Вона сягнула рукою під ліжко і простягла йому чарівну паличку. Гостролистова його паличка була фактично розламана надвоє. Два дерев'яні уламки трималися разом лише завдяки тонесенькій феніксовій пір'їні всередині. Гаррі взяв її в руки, наче живу істоту, яку жахливо поранили. Він не міг думати. Усе зливало суцільну смугу паніки й страху. Простяг паличку Герміоні. «Зціли її! Будь ласка!» «Гаррі, навряд вона ж переломилась! Будь ласка, Герміоно, спробуй!» «Репаро!» Дві частинки чарівної палички поєднались. Гаррі підніс її до гори. «Лумос!» Сторінка 297. Паличка ледь-ледь зажевряла і знову погасла. Гаррі націлився нею на Герміону. «Експеліармус!» Герміонина чарівна паличка трохи смикнулась, але не вилетіла з її рук. Ця квола спроба зачарувати виявилась для щойно склеєної палички за великим навантаженням, і вона знову розламалась надвоє. Гаррі дивився, охоплений жахом, неспроможний сприйняти те, що бачив. «Чарівна паличка, яка стільки всього пережила!» «Гаррі!» – прошепотіла Герміона так тихенько, що він ледве почув. «Мені так прикро. Це, мабуть, я винна. Коли ми вже тікали, а змія, знаєш, стрибнула на нас, я вистрілила вибуховим закляттям, а воно зрикошетило на всі боки і, мабуть, влучило. Ти ж незумисне!» – машинально звався Гаррі. Він був приголомшений і відчував у грудях порожнечу. «Ми якось її полагодимо!» «Гаррі, навряд чи це можливо», – заперечила Герміона зі слізьми на щуках. «Пам'ятаєш Рона, коли розбилась машина і він зламав свою чарівну паличку? Її так і не полагодили. Він мусив діставати нову». Гаррі подумав про Олівандера, якого захопив полон Волдеморт, і про Григоровича, що вже помер. «Як же тепер знайти собі нову чарівну паличку?» «Ну», – сказав він вдавано бадьорим голосом, – «ну то я просто поки що позичу твою, доки стоятиму на варті». Герміона, заливаючись слізьми, простягла йому чарівну паличку, і він залишив дівчину біля ліжка, бажаючи єдиного – бути від неї якнайдалі. Сторінка 298, розділ 18. Життя та сміття Албуса Дамблдора. Сходило сонце. Над Гаррі простяглася чиста, безбарна широчинь неба, байдужа до нього і до його страждань. Гаррі сів біля входу в намет і глибоко вдихнув свіжого повітря. Просто бути живим і дивитися, як сходить сонце над іскристими засніженими вершинами гір – це, либонь, найдорожчий на землі скарб. Проте він не міг його оцінити. Його пронизувало горе від утрати чарівної палички. Дивився на долину, вкриту сніговою ковдрою. Здалини, крізь цю сліпучу тишу, долинала мелодія церковних дзвонів. Він мимоволі впивався нігтями в руки, наче перевіряв себе на стійкість до фізичного болю.
Він уже стільки разів проливав свою кров, що втратив лік. Одного разу позбувся всіх кісток у правій руці, а остання подорож додала нових шрамів на грудях і передпліччі на додачу до тих, що вже були на чолі й на долоні. Та ще ніколи він не почувався таким фатально ослабленим, вразливим, незахищеним, немов би з нього просто вирвали з м'ясом найкоштовнішу частку його магічної сили. Він знав, що сказала б Герміона, якби він їй розповів про свій стан. Чарівна паличка нічого не варта без чарівника. Та вона помилялась. У його випадку все було інакше. Вона ж не знала, як його чарівна паличка крутилась, мов стрілка компаса, метаючи золотисте полум'я на його ворога. Він втратив захист подвійної серцевини. І аж тепер, коли палички не стало, зрозумів, як на неї покладався. Витяг з кишені зламану паличку і, не дивлячись, запхав у Хегрідів капшучок, що висів на шиї. Капшучок був переповнений зламаними, ні до чого не придатними предметами, і паличка вже не влазила. Гаррі намацав через кротячу шкурку старий снич і ледве втримався від спокуси вийняти. Сторінка 299. Його й викинути. Незбагнений, непридатний, нікудишній, як і все залишене Дамблдором по собі. І раптом шалена лють на Дамблдора залила його, наче лава, випалюючи зсередини, вимітаючи всі інші почуття. Щоб остаточно не впасти у відчай, вони з Герміоною вмовили себе, що в Годриковій долині знайдуть відповідь на всі запитання. Повірили, що їм конче треба там побувати, що то початок таємної стежки, яку проклав їм Дамблдор. Та не було ніякої карти, ніякого плану. Дамблдор покинув їх напризволяще, у цілковитій темряві, щоб брели навпомацьки й боролись, самотні й безпорадні, з невідомістю і з таким жахіттям, що й не насниться. Ніхто нічого не пояснив, нічим не допоміг, меча не було, а тепер Гаррі навіть чарівної палички не мав. І ще він загубив фотографію злодія. І тепер Волдеморт легко встановить, хто то такий. Волдеморт тепер мав всю інформацію. «Гаррі!» Герміона ніби боялась, що він враз з її закляттям, з її ж палички. Вона присіла навпочепки біля нього, тримаючи дві чашки чаю в тремтячих руках та щось незручне під пахвою. «Дякую», – сказав він, беручи чашку. «Можна з тобою поговорити?» «Так», – погодився він, не бажаючи її образити. «Гаррі, ти хотів знати, хто той чоловік на фотографії? Ну, я маю ту книжку». Вона боязко поклала йому на коліна новесенький примірник «Життя та сміття» Албуса Дамблдора. «Звідки? Як?» «Вона була в Батільдиній вітальні, лежала собі, а зверху була прикріплена записка». Герміона прочитала вголос кілька рядків, написаних ядучо-зеленим чорнилом. «Дорога баті, дякую за допомогу. Це примірник моєї книжки, надіюсь, вам сподобається. Це все ваші слова, навіть якщо ви їх не пригадуєте. Ріта». «Думаю, справжня Батільда отримала книжку ще за життя. Проте вже, мабуть, не змогла її прочитати». Сторінка 300. «Мабуть, що не змогла». Гаррі глянув на Дамблдорове обличчя і відчув раптом напад дикого задоволення. Тепер він, незалежно від волі Дамблдора, знатиме все, про що той не збирався йому розповідати. «Ти й досі на мене сердишся?» – запитала Герміона. Він побачив, як з її очей знову бризнули сльози і зрозумів, що лють не зійшла з його обличчя. «Ні», – сказав тихо. «Ні, Герміона, я розумію, що це була випадковість. Ти все робила, щоб ми вирвали звідти живі, це було правильно. Якби не ти, я вже давно би був би мертвий». Він видушив себе усмішку і повернувся до книжки. Видно було, що ніхто її не розкривав. Він погортав сторінки, розглядаючи фотографії. Майже зразу натрапив на ту, що шукав. Юний Дамблдор та його вродливий товариш сміються з якогось давнього забутого жарту. Гаррі прочитав підпис під фото. Албус Дамблдор, невдовзі після смерті матері, зі своїм другом Гелертом Гріндельвальдом. Кілька довгих секунд Гаррі вражено дивився на останнє слово. Його друг Гріндельвальд. Скоса зиркнув на Герміону, що придивляли до цього прізвища, ніби не вірила своїм очам. Поволі вони підняли погляд на Гаррі. Гріндельвальд? Не звертаючи увагу на решту фотографій, Гаррі гортав сторінки, шукаючи нових згадок цього фатального імені. Незабаром наштовхнувся на такий уривок, почав його і він пожадливо читати, але розгубився. Щоб збагнути зміст написаного, треба було повернутися трохи назад. І врешті-решт він опинився на самому початку розділу під назвою «Для загального добра». Почав читати разом з Герміоною. Напередодні свого 18-ліття
Дамблдор закінчив Хогвартс, купаючись у промінні слави. Староста гуртожитку, староста школи, лауреат премії Бернабуса Фінклі за виняткові успіхи в насиланні чарів, представник британської молоді. Сторінка 301. В Черверсуді. Володар золотої медалі Міжнародної алхімічної конференції в Каїрі за неординарний внесок в цю науку. Свіжоспечений випускник мав намір вирушити в навколосвітню подорож з Ельфаєсом Доджем, смердюхом. Тупуватим, але вірним йому хлопчиком на побігеньках, який ходив за ним хвостом ще в школі. Двоє юнаків зупинились на ніч у лондонському дірявому казані, плануючи вранці вирушити в Грецію. Коли це прибула сова з звісткою про смерть Дамблдорової матері? Додж Смердюх, який відмовився давати інтерв'ю для цієї книжки, запропонував громадськості власну сентиментальну версію цих подій. Він змалював смерть Кендри як трагічний удар для Дамблдора, а його рішення скасувати подорож як акт шляхетної самопожертви. Зрозуміло, Дамблдор одразу повернувся в Годрикову долину ніби для опіки над найменшим братом і сестрою. Та чи справді він ними опікувався? «Та він був намаханий, той Еберфорс», – розповідає Еніда Смік, чия родина мешкала тоді на околиці Годрикової долини. «Буйний. Ніби й шкода його було, коли віддали Богу душу тато й мама. Але ж він, гад, кидався в мене козячими бурбуляшками. Не думаю, що Албус дуже ним переймався, бо я їх ніколи не бачила вдвох». То чим займався Албус, якщо не міг вгамувати свого буйного меншого брата? Схоже на те, що забезпечував подальше ув'язнення сестри, бо хоч і померла її перша і найпильніша наглядачка, жалюгідне життя Аріани Дамблдор не зазнало жодних змін. Сам факт її існування і далі був відомий всього кільком особам, які от Додж Смердюх вірили у вигадку про її слабке здоров'я. Іншою такою легковірною приятелькою сім'ї була Батільда Бекшот, видатна історичка магії, котра багато років жила в Годриковій долині. Кендра, звісно, різко відкинула Батільду, коли та спробувала привітати Дамблдорів з прибуттям у село. Проте через кілька років Батільда вислала Дамблдорові в Хогвартс сову з листом, у якому написала, як приємно була вона. Сторінка 302. Вражена його статтею про трансформацію трансрізновидів, опублікованої в «Трансфігурація сьогодні». Цей перший контакт призвів до знайомства з усією родиною Дамблдорів. Поки Кендра ще була жива, Батильда єдина з Годрикової долини підтримувала близькі стосунки з Дамблдоровою матір'ю. На жаль, той блиск, що Батильда проявила замолоду, давно потьмянів. «Вогонь ще жевріє, а казан уже порожній», – сказав мені з цього приводу Айвері Ділампсі. Або, як дещо прозаїчніше, висловилась Еніда Смік. «Вона дурна, як білчині кокулі». Та все ж, завдяки деяким випробованим прийомам журналістської техніки, мені вдалося роздобути достатню кількість достовірних фактів, щоб побачити усю цю скандальну історію в істинному світлі. Як і всі інші представники чаклунської громади, Батильда вважала, що причиною передчасної смерті Кендри було відбите закляття, про що неодноразово розповідали в наступні роки Елбус і Еберфорс. Батильда теж повторяла, наче папуга, родинні байки про Аріану, називаючи її слабкою та хворобливою. А от Батильдині спогади на іншу тему були варті зусиль, яких я доклала, щоб добути сироватку правди. Адже виявилось, що тільки вона одна знає все про найбільшу таємницю Албуса Дамблдора. Тепер, коли цю таємницю вперше розкрито, виникають сумніви щодо всього, чим так захоплювалися прихильники Дамблдора, його показній ненависті до темних мистецтв, його боротьбі проти пригнобнення маглів і навіть його любові до власної родини. Цього літа, коли Дамблдор повернувся додому в Годрикову долину, ставши сиротою і єдиним годувальником родини, Батільда Бекшот погодилась, щоб у неї оселився її двоюрідний небіж Геллард Гріндельвальд. Прізвище Гріндельвальд відоме, мабуть, всім. У переліку найнебезпечніших темних чаклунів усіх часів він не удостоївся першого місця тільки тому, що на покоління пізніше з'явився відомо хто, відібравши в Гріндельвальда його корону. Оскільки Гріндельвальд не поширював свого терору на Британію, то подробиці цього приходу до всемогутньої влади тут не так широко відомі. Сторінка 303. Здобувши освіту в Дурмстранзі школі, що вже в ті часи здобула недобру славу своїм надміру терпимим ставленням до темних мистецтв, Гріндельвальд зарекомендувався не менш блискучим учнем, ніж Дамблдор.
Та замість керувати свої не по літах розвинені таланти на здобуття призів і нагород, Геллерт Гріндельвальд присвятив себе іншим заняттям. Коли йому виповнилось 16, навіть у Дурмстранзі відчули, що вже не можна дивитись крізь пальці на його потворні експерименти, і його виключили зі школи. Досі нічого не було відомо про наступні пересування Гріндельвальда, крім того, що він кілька місяців подорожував за кордоном. Тепер уже можна відкрити той факт, що насправді Гріндельвальд провідував у Годриковій долині двоюрідну тітку, і що саме там, а ця новина може багатьох просто шокувати, він і завів близьку дружбу не з ким іншим, як з Албусом Дамблдором. «Він був такий чудовий хлопчик», – бурмотіла Батільда, – «і яка різниця, ким він став потім? Природно, що я познайомила його з бідолашним Албусом, котрому так бракувало спілкування з однолітками». Хлопці відразу відчули взаємну симпатію. «А вже ж відчули. Батільда показала мені листа, що в неї зберігався, якого Албус Дамблдор надіслав Гелертові Гріндельвальду однієї ночі. Так, навіть після цілоденних розмов, а ці неймовірно талановиті хлопці аж вирували ідеями, немов казан на вогні, іноді я чула, як сова стукає у вікно Гелертової кімнати, приносячи йому листа від Албуса. Його осявала якась думка, і він негайно хотів поділитись нею з Гелертом. І що ж то були за ідеї? Хоч це й шокує численних шанувальників Албуса Дамблдора, та все ж ми пропонуємо вашій увазі деякі погляди їхньої 17-річного кумира, викладені в листі до нового друга. Копію оригіналу цього листа можна побачити на 463-й сторінці. Геллерте, твоя думка про необхідність чаклунського панування для... Сторінка 304. Власного ж блага маглів. Це, як на мене, критичний момент. Так, ми володіємо потужною силою. Так, ця сила дає нам право панувати. Але вона також наділяє нас відповідальністю за тих, над ким ми пануємо. Треба всіляко на цьому наголошувати. Ця ідея має стати наріжним каменем усієї нашої будівлі. Якщо в нас виникатимуть суперечки, а вони неодмінно виникатимуть, це стане основою для всіх наших контраргументів. Ми перебираємо на себе управління для загального блага. І з цього випливає, що там, де ми зустрінемо опір, ми повинні застосовувати тільки необхідну силу і не більше. Це була твоя головна помилка в Дурмстрензі. Хоч я не нарікаю, бо якби тебе не виключили, ми б ніколи не зустрілись. Албус. Хай які здивовані і приголомшені будуть його численні прихильники, але цей лист – безперечний доказ, що Албус Дамблдор колись мріяв про скасування статуту про секретність і про встановлення чаклунського панування над маглами. Який удар для тих, хто завжди змальовував Дамблдора як найбільшого захисника маглороців? Якими облудними здаються всі його промови на захист маглівських прав у світлі наведених тут убивчих свідчень? Який мерзенний вигляд має сам Албус Дамблдор, що інтригами прокладав собі шлях до влади замість оплакувати смерть матері та дбати про сестру. Немає сумніву, що особи, рішуче налаштовані втримати Дамблдора на його крихкому п'єдесталі, торочитимуть, що він врешті-решт таки не здійснив своїх планів, що в нього відбулась болісна переоцінка цінностей, що він усвідомив свої помилки. Однак правда шокує. Не минулої 2 місяці, відколи зав'язалась їхня тісна дружба, як Дамблдор і Гріндельвальд розлучились, щоб більше ніколи не бачити одне одного, аж до легендарного двобою між ними. Більше про це в 22-му розділі. Що спричинило такий раптовий розрив? Може, Дамблдор усвідомив усю хибність їхніх ідей? Може, він сказав Гріндельвальдові, що не бажає більше брати участі в його планах? На жаль, ні. Сторінка 305. «Гадаю, до цього призвела смерть бідолашної Аріани», – розповідає Батільда. «Це було жахливе потрясіння. Геллерт був там, коли це сталося, і він повернувся в мій дім страшенно збентежений. Сказав, що хоче завтра вертатись додому. Був у жахливому стані. Тому я організувала для нього литий ключ, і після цього ми з ним ніколи вже не бачились». Албус був сам не свій, коли померла Аріана. Це був жахливий удар для обох її братів. Вони залишились самі на світі. Не дивно, що емоції взяли над ними гору. Еберфорс звинуватив Албуса, як це нерідко трапляється з людьми, що пережили страшне потрясіння. Крім того, Еберфорс був гострий на язик і трохи нестриманий, бідолашний хлопчик. Та хоч би там як, але розквасивши Албусу носа під час похорону, він явно перестарався і повівся непристойно. Кендра, мабуть, перевернулась у труні, якби побачила, як б'ються її сини над тілом її дочки.
Шкода, що Геллерт не зміг залишитись на похороні. Може, він би хоч трохи заспокоїв Албуса. Ця недостойна бійка біля труни відома тільки тим небагатьом, що були присутні на похороні Аріани Дамблдор, змушує нас поставити декілька запитань. Чому, власне, Еберфорс Дамблдор звинуватив Албуса в смерті сестри? Чи був це, як переконує нас баті, звичайний емоційний зрив? А може, існували якісь конкретніші причини для цього раптового спалаху люті? Гріндельвальд, якого вигнали з Дурмстренгу за напади на однокашників, що ледь не призвели до фатальних наслідків, зник з країни через кілька годин після смерті дівчини. І Албус, від сорому чи від страху, більше ніколи з ним не бачився, доки його не змусили до цього заклики чаклунської спільноти. Ні Дамблдор, ні Гріндельвальд не згадували потім про цей короткий період їхньої дружби. Та немає сумнівів, що Дамблдор усі 5 років безладу, катастроф та зникнення людей усіляко уникав зіткнення з Геллертом Гріндельвальдом. Може, Дамблдор так вагався, бо й далі відчував симпатію до цього чоловіка? Чи просто боявся, що всі довідуються про їхню тісну дружбу? Можливо, саме тому Дамблдор вельми неохоче. Сторінка 306. Вирушив на лови чоловіка, знайомство з яким був колись такий захоплений. А як померла загадкова Аріана? Чи не стала вона випадковою жертвою якогось темного ритуалу? Може, вона ненавмисно зіткнулася з чимось таким, про що не повинна була знати, коли двоє юнаків робили різні експерименти у своєму прагненні до слави й панування? Чи, може, Аріана Дамблдор стала першою жертвою, принесеною для загального блага? Розділ на цьому закінчився, і Гаррі відірвався від книжки. Герміона ще раз дочитала сторінку. Вона забрала книжку в Гаррі, стривожено на нього поглядаючись, закрила її, навіть не дивлячись, наче ховала щось непристойне. «Гаррі!» Але він похитав головою. Який стрижень зламався в його душі? Подібне він відчув, коли їх покинув Рон. Він довіряв Дамблдорові, вважав його втіленням добра й мудрості. Усе це пішло прахом. Ну скільки ж можна зазнавати втрат? Рон, Дамблдор, чарівна паличка з феніксовою пір'їною. Гаррі, Герміона ніби читала його думки. Послухай мене, це не дуже приємно було читати. Ага, що й казати. Але не забувай, Гаррі, що це написала Ріта Скітер. Ти ж прочитала листа до Гріндельвальда? Так, прочитала. Вона завагалась, колишучи чашку з чаєм у холодних долонях. Це був, мабуть, найгірший шматок. Я знаю, що для Батільди то були звичайні балачки. Але слова для загального блага стали Гріндельвальдовим гаслом, яким він виправдовував усі скоєні ним пізніше звірства. І, судячи з листа, саме Дамблдор підкинув йому цю ідею. Подейкують, що напис для загального блага був навіть викорбуваний на входом у Нурбенгард. Що таке Нурбенгард? В'язниця, яку Гріндельвальд збудував для своїх суперників. Врешті-решт він сам там опинився, коли його впіймав Дамблдор. Та хоч би там як, але жахливо думати, що... Сторінка 307. Саме Дамблдорові ідеї допомогли Гріндельвальду стати таким могутнім. З іншого боку, навіть Ріта не напише, що вони знали один одного більше, ніж 1-2 літні місяці, коли обидва були ще зовсім юні. І я так і думав, що ти це скажеш, урвав її Гаррі. Він не хотів виливати на неї свою жовч, але заспокоїтись було важко. Я знав, що ти скажеш, вони були зовсім юні. А вони були того самого віку, що й ми тепер. І ми ризикуємо життям, поборюючи темні мистецтва, а він обіймався зі своїм новим найкращим дружбаном і планував, як збільшити свою могутність для панування над маглами. Гаррі ледве стримувався, зірвався на ноги і закрукував туди-сюди, намагаючись хоч щось збагнути. «Я не виправдовую те, що написав Дамблдор», – сказала Герміона. «Усю ту нісенітницю про право панувати, усі ці гасла на зразок «Магія – це могутність» і таке інше». Але май на увазі, Гаррі, що в нього тоді щойно померла мати, і він залишився сам у тому домі. Сам? Та він не був сам. У нього були брат і сестра, рідна сестра Сквипка, яку він тримав під замком. Я в це не вірю, заперечила Герміона, яка теж підвелась. Не знаю, що було з цією дівчиною, але навряд чи вона була Сквипкою. Ми ж знали Дамблдора. Він ніколи в житті не дозволив би. Дамблдор, якого ми ніби знали, не збирався завойовувати маглів силою. Закричав Гаррі, і його крик луною рознісся над безлюдним пагорбом, і зграйка чорних дроздів зірвали з повітря, галасливо накручуючи спіралі на тлі перламутрового неба.
Але він змінився, Гаррі, він змінився, в цьому і вся суть. Можливо, він і вірив у все те, коли йому було 17, але решту життя він присвятив боротьбі з темними мистецтвами. Саме Дамблдор зупинив Гріндельвальда. Це він завжди обстоював маглівські права і необхідність захисту маглів. Це він від самого початку протистояв відомо кому й загинув, намагаючись його зупинити. Сторінка 308. Рітина книжка лежала в них під ногами, і Албус Дамблдор скорботно їм сміхався з фотографії. «Гаррі, ти мене вибач, але мені здається, що ти на нього такий злий лише тому, що він сам тобі про все це не розповів». «Може й так!» – закричав Гаррі і обхопив руками голову, чи то щоб стримати свій гнів, чи захищаючись від тягаря втрачених ілюзій. «Але дивись, чого він вимагав від мене, Герміоно! Ризикуй своїм життям, Гаррі, знову і знову, і не сподівайся, що я тобі все поясню. Просто сліпо вір мені, вір, що я знаю, що роблю. Вір мені, хоча я сам тобі не вірю. Він ніколи не казав мені всієї правди, ніколи». Його голос зривався від напруги. Вони дивились одне на одного серед цієї засніженої пустки, і Гаррі відчував, що вони дрібні й незначні, мов комахи під цим неозорним небом. «Він тебе любив», прошепотіла Герміона. «Я знаю, що любив». Гаррі опустив руки. «Не знаю, кого він там любив, Герміоно, але тільки не мене. Цей хаос, що дістався мені від нього, це не любов. Він набагато більше ділився своїми думками з Гелертом Гріндельвальдом, ніж зі мною». Гаррі підняв Герміонину чарівну паличку, що випала в нього з рук, і знову сів біля входу в намет. «Дякую за чай, я ще тут повертую, а ти йди зігрійся». Вона завагалась, але вирішила закраще погодитись. Підняла зі снігу книжку і пішла в намет, і, проходячи повз нього, розкуйовдала йому легенько волосся. Від цього дотирку він заплющив очі і ненавидів сам себе, бо хотів, щоб її слова виявились правдою, що Дамблдор таки справді його любив. Сторінка 309. Розділ 19. Срібна лань. Коли Герміона опівночі заступила на варту, уже йшов сніг. Гаррі снило щось сумбурне і тривожне. На Джинні, що заповзала то у велетенський тріснутий перстень, то у вінок щемерника, що квітне на Різдво. Він постійно прокидався, охоплений панікою, переконаний, що хтось його кликав здалеку, а вітер, що батожив по намету, нагадував йому то чиїсь кроки, то голоси. Врешті-решт він підвівся з ліжка і в темряві пішов до Герміони, що, скрутившись клубочком, сиділа коло входу в намет і при світлі чарівної палички читала історію магії. Густий сніг ішов і досі, тому вона з радістю підтримала його пропозицію спакуватися самого ранку і перебратись деінде. «Вибермо якесь затишніше місце», – погодилась вона і затремтіла, натягуючи сведра поверх піжами. «Мені причулось, що там ходять якісь люди. Здається, навіть бачили їх раз чи двічі». Гаррі, що теж натягнув джемпер, завмер і глянув на стіл, де стояв тихий і непорушний стервоскоп. «Та то мені, мабуть, привиділось», – нервово сказала Герміона. «Сніг, темрява, легко щось уявити. Але може нам краще роз'явити світ лищем невидимкою про всяк випадок?» Десь за півгодини вони склали намет. Гаррі повісив на шию горокракс, Герміона схопила вишиту бісером сумочку, і вони роз'явились. Їх уже звично стисло, ноги Гаррі відірвались від засніженої землі, а тоді боляче вдарились об замерзлий, просипаний листям ґрунт. «Де це ми?» – запитав він, розглядаючи навколо нові нагромадження дерев. Герміона тим часом почала витягати сумочки жердини для намету. «Це тіні в ліс», – відповіла вона. «Колись ми сюди ходили в похід з мамою і татом». Сторінка 310-та. На деревах тут теж лежав сніг і було страшенно холодно, зате хоч вітер не віяв. Цілий день вони просиділи в наметі, гріючись коло ясного синього полум'я, що його так вдало вичуклувала Герміона, щоб потім переносити його, куди потрібно, прямо в глечику. Гаррі відчував, ніби одужує після недовгої, але важкої хвороби, і це враження тільки посилювалось через постійну Герміонину опіку. По обіді з неба знову сіяли сніжинки, тож навіть їхню захищену від вітру галявину припорошило м'яким снігом. Гаррі мало спав ці дві ночі, і, мабуть, тому всі його відчуття загострились. Цього разу вони ледве врятували з Годрикової долини, тож тепер Гаррі постійно відчував загрозливу присутність Волдеморта. Споночило, і Гаррі не погодився, щоб Герміона змінила його на варті, звелівши їй лягти спати. Він пересунувся до входу з намету в стару подушку і сів на неї, вбраний у всі свої свідри, та все одно трясся від холоду.
З кожною годиною темрява густішала, аж поки стала майже непроникна. Гаррі хотів було витягти карту мародера, щоб порозглядати цяточку з іменем Джинні, та згадав, що зараз різдвяні канікули, і вона, скоріш за все, вдома в барлозі. Кожен малесенький порух ніби побільшувався з цим нескінченних лісових нетрях. Гаррі знав, що там повно живих істот, проте волів, щоб вони сиділи тихо і непорушно, даючи йому змогу відрізнити безневинне шарудіння й шурхіт від звуків, що свідчать про інші, зловісні рухи. Пригадав, як багато років тому почув серед опалого листя шелестіння плаща, і відразу здалося, що він знову чує цей звук. Струснув головою, відганяючи від себе цю мару. Закляття обераги захищали їх уже кілька місяців. Чого б це вони перестали діяти зараз? І все ж він не міг позбутись відчуття, що цієї ночі щось змінилось. Кілька разів Гаррі сахався, вириваючись зі сну. Шия боліла, бо засинав він, незручно прихилившись до стінки намету. Ніч сягнула такої оксамитово-чорної глибини, наче він застряг у перехідному стані між роз'явленням і явленням. Сторінка 311. Підніс до очей руку, щоб перевірити, чи видно пальці, і в цю мить щось сталося. Яскраве срібне сяйво з'явилось попереду, рухаючись між дерев. Невідомо, яке було його джерело, проте пересувалось воно беззвучно, наче просто пливло до нього. Він скочив на ноги, голос замерз у горлі, і підняв Герміонину чарівну паличку. Примружився, бо світло вже сліпило. Силуети дерев на тлі цього світла були чорні, як смола, а воно все наближалось. І ось джерело світла з'явилось за дуба. Срібло-біла лань, яскрава як місяць, безшумно прокладала собі шлях, не залишаючи ж слідів копит на пухнастій сніговій ковдрі. Вона підійшла до нього, високо тримаючи прекрасну голівку з великими очима й довжелезними віями. Гаррі дивився на цю істоту, сповнений подиву. І не тому, що вона була аж така незвичайна, а тому, що була йому незбагненно знайома. Неначе він давно чекав її появи та просто забув аж до цього моменту, що вони домовлялись про зустріч. Імпульсивне бажання покликати Герміону, таке сильне ще мить тому, зникло. Він знав, він міг заприсягтись життям, що вона прийшла до нього і лише до нього. Вони дивились одне на одного кілька довгих секунд, а тоді вона розвернулась і пішла геть. «Ні», – сказав він натріснутим від довгого мовчання голосом, – «вернися». Вона й далі неквапливо віддалялась, і незабаром її сяйво почало затуляти товсті чорні стовбури дерев. Якусь тремтливу мить він ще вагався. Природна обачність бурмотіла, це може бути омана, приманка, пастка. Проте інстинкт, нездоланий інстинкт підказував йому, що це не темна магія. Він подався за нею. Сніг хрусткотів у нього під ногами, а от лань линула повз дерева беззвучно, бо вона була самим світлом. Вела його глибше і глибше в ліс, і Гаррі йшов швидко, переконаний, що вона дозволить йому підійти, коли зупиниться. А тоді вона заговорить, і цей голос розкаже йому все, що він хотів знати. Сторінка 312. Нарешті вона зупинилась. Ще раз повернула до нього свою прекрасну голівку, і він кинувся бігти. Запитання клекотіло в ньому, та не встиг він його вивільнити, як вона зникла. Темрява поглинула її без останку. Однак її осяйний образ закарбувався на сітківці його очей. Він затуманював зір, яскравішуючи при опущених подвіках. Він збивав з пантелику. З'явився страх. Її присутність означала безпеку. «Лумос!» – прошепотів Гаррі, і кінчик чарівної палички засвітився. З кожним кліпанням очей відбиток лані блякнув, а Гаррі стояв, прислухаючись до звуків лісу, до хрускоту гілочок вдалині, до ледь чутного шарудіння снігу. На нього зараз нападуть? Вона заманила його в засідку? Чи йому вижається? Чи за межами освітленого кола хтось стоїть і за ним стежить? Підняв чарівну паличку вище. Ніхто не біг до нього, не спалахувало зелене світло за дерев. Чого ж вона його сюди привела? Щось блиснуло у світлі чарівної палички, і Гаррі рвучко обернувся. Але то було звичайне замерзле озерце. Потріскана чорна крига на ньому замерехтіла, коли він підняв чарівну паличку ще вище, щоб добре роздивитись. Обережно наблизився до озерця і глянув вниз. Крига відзеркалювала його викривлену тінь і світло чарівної палички, однак глибоко під цим товстим туманно-сірим панциром блиснуло ще щось – великий срібний хрест. Серце вистрибувало з грудей.
Гаррі впав навколішки на краєчку озерця і націлив чарівну паличку під таким кутом, щоб якомога краще освітити дно. Темно-червоний відблиск. Це був меч з рубінами на руків'ї. На дні цього лісового озерця лежав Грифіндорів меч. Затамувавши дух, він дивився вглиб. Хіба це можливо? Як він міг опинитись на дні лісового озера, так близько від того місця, де вони поставили намет? Може, Герміону привабили сюди якісь невідомі чари? Чи, може, лань, яку він сприйняв за патронуса, була охоронцем цього озерця? Чи меч сюди поклали вже після їхнього прибуття, саме тому, що вони тут? Сторінка 313. Опинилися? В такому разі, де той, хто захотів передати меча Гаррі? І знову, обвівши чарівною паличкою довколишні дерева й кущі, він шукав обрисів людини чи близько очей, але нічого не побачив. Додавши дещицю страху до п'янкого збудження, що його охопило, він знову звернув свою увагу на меч, що лежав на дні замерзлого озерця. Націлився чарівною паличкою на срібні обриси меча й пробурмотів: «Акціо меч!» Той не ворухнувся. Та Гаррі на це й не сподівався. Якби це було так легко, меч взагалі лежав би перед ним на землі, а не в глибинах замерзлого озера. Він вирішив обійти це крижане коло і пригадати, що сталося минулого разу, коли меч дався йому в руки. Тоді Гаррі був у страшній небезпеці і благав про допомогу. «На поміч!» – пробурмотів він, але меч залишався на озерному дні байдужий і непорушний. «Що ще тоді було?» – питав себе Гаррі, обходячи озеро. «Що сказав йому Дамблдор того разу, коли він отримав меча?» Тільки істинний грифіндорець міг би витягти його з капелюха. «А які саме риси відзначають грифіндорця?» Голосочок у Гаррі в голові відповів: «Живуть відважні учні там, сміливі, горді, як орли». Гаррі зупинився і тяжко зітхнув. Пара з рота швидко розчинилась в морозному повітрі. Він знав, що треба зробити. Якщо бути чесним самим собою, то він знав, що до того дійде з першої ж секунди, як побачив під кригою меча. Ще раз озирнувся на довколишні дерева, хоч цього разу був переконаний, що ніхто на нього не нападе. Напасти можна було, коли він ще йшов лісом, або коли оглядав озеро. Він тягнув час, бо його очікувала вельми неприваблива перспектива. Неслухняними пальцями Гаррі почав скидати з себе численні одежини, що захищали його від холоду. Про яку гордість може йти? – сумно думав Гаррі. Можливо, вона в тому, що він не кличе Герміону зробити це замість нього. Сторінка 314. Поки він роздягався, десь ухнула сова, і в серце встрілив болючий спогад про Гедвігу. Він уже тремтів, зуби шалено цикотіли, та він і далі роздягався, поки не залишився на снігу босий у самих трусах. Поклав зверху на одяг капшук з поламаною чарівною паличкою, маминим листом, уламком сіріусового дзеркальця та стареньким снечем, і націлив Герміонину паличку на кригу. «Діфіндо!» Крига тріснула голосно, мов постріл серед тиші. Поверхня озерця розкололась, великі брили темного льоду затряслися на дрібних брижах води. Гаррі припустив, що глибина невелика, однак, щоб дістати меча, все одно треба було пірнати. Роздуми не робили завдання легшим, а воду теплішою. Гаррі підступив до краю води і поклав засвічену Герміонину чарівну паличку на землю. Намагаючись не думати, що зараз йому буде ще холодніше, чи як жахливо він тремтітиме незабаром, Гаррі стрибнув. Кожнісінька пора його тіла залементувала протестом. Повітря в легенях застигло кригою, коли він занурився по плечі в крижану воду. Він ледве міг дихати, а трусився так, що аж вода вихлюпувалась з берегів. Намацав занімілим пальцем ноги лезо, волів пірнати лише один раз. Ще на кілька секунд відклав пірнання, тремтячи й задихаючись, аж доки звелів собі, що мусить це зробити. Зібрав усю свою волю в кулак і пірнув. Холод був пекельний і опалив його вогнем. Здавалось, навіть мозок замерз, коли він проштовхувався крізь темну воду до самого дна, простяг руку, намасуючи меч. Обхопив руків'я і смикнув до себе. Щось душило йому горло. Подумав, що це водорості, хоч ніщо до нього не торкалось, коли пірнав, і вільною рукою спробував зірвати їх з себе. Але то були не водорості. Це ланцюжок горокракса обмотався навколо шиї і помало стискав трахею. Гаррі шалено заборсався, щоб виринути на поверхню. Але... Сторінка 315. Тільки наштовхнувся на кам'яний схил дна.
Метаючись, задихаючись, хапався за ланцюжок, що його душив, проте задубілі пальці не могли послабити хватки, і в голові вже мерехтіли вогники. Він тонув, і не було рятунку. Він нічого не міг діяти, а руки, що хапали його за груди, то були, звісно, руки смерті. Задихаючись і відпльовуючись, мокрющий і замерзлий до кісток, він отямився обличчям у снігу. Поруч хтось важко сопів, кашляв і човгав ногами. Герміона знов прийшла на порятунок, як і тоді, коли напала змія. Хоч цей глибокий кашель і ці важкі кроки були геть не схожі на Герміонині. Гаррі не мав сили підняти голову і поглянути на свого рятівника. Спрямігся тільки на те, щоб сягнути тремтячою рукою до горла і помацати те місце, де медальйон глибоко врізався в тіло. Однак медальйона не було. Хтось його зірвав. І тут над головою пролунав засапаний голос. «Ти що, ошизів?» Тільки потрясіння, викликане тембром цього голосу, дало Гаррі силу встати. Тремтячи, як у пропасниці, він звівся, хитаючись на ноги. Перед ним стояв Рон. Тепло вдягнений, але мокрий, як хлющ. Волосся прилипло до лоба, в одній руці грифіндорів меч, а в другій горокракс, що звисав з розірваного ланцюжка. «Що за чорт?» Захекано проказав Рон, високо піднявши горокракса, що гойдався на вкороченому ланцюжку, наче Рон перейдував сеанс гіпнозу. «Чого це ти не зняв цієї штуки перед тим, як пірнати?» Гаррі не знав, що відповісти. Срібна лань – то було ніщо порівняно з проявою Рона, в яку він і досі не міг повірити. Стригаючись від холоду, почав хапати одяг, що лежав біля самої води, і натягати на себе. Вдягаючи сведер за сведром, Гаррі дивився на Рона так, немов очікував, що той будь-якої миті може щезнути. Та все ж він був реальний. Це він щойно пірнув у озеро і урятував Гаррі життя. «Це ти?» – видушив нарешті Гаррі. Зуби в нього цокотали, а голос ледь сипів після зашморгу. Сторінка 316. «Ну так», – відповів трохи розгублено Рон. «Ти вичеклував лань? Що?» «Ні, звичайно, ні. Я думав, це ти зробив. Мій патронус олень». «Ну так. Я ще подумав, що він якийсь інакший, безрогий». Гаррі повісив на шию Хегрідів капшучок, натяг останнього сведра, нахилився, щоб підібрати землі Герміону чарівну паличку, і знову подивився на Рона. «Як ти тут опинився?» Рон, очевидно, сподівався, що це запитання прозвучить пізніше, або його взагалі можна буде уникнути. «Ну, я, знаєш, я повернувся. Якщо...» – він прокашлявся. «Знаєш, я вам ще потрібен». Запала мовчанка, а згадка про Роні відхід наче знову поставила між ними стіну. Але ж він був тут. Він повернувся. Він щойно врятував Гаррі життя. Рон глянув собі на руки. Був ніби здивований тим, що саме в них тримає. «Ось, я його витяг», – сказав він, хоч це і так було зрозуміло, і подав меча Гаррі. «Бо ти ж стрибав по нього?» «Так», підтвердив Гаррі. «Тільки я не розумію, як ти сюди добрався, як нас знайшов?» «Довга історія», – відповів Рон. «Я тут давно вас шукаю, бо ліс цей величезний, і я вже хотів подрімати десь під деревом, дочекавшись ранку, коли побачив ту лань, а потім тебе. А більше нікого не бачив?» «Ні», – відповів Рон. «Я…» – і завагався, дивлячись на двоє дерев, що росли близько одне біля одного. «Я не думаю, що там щось рухалось. Просто я в той час уже біг до озера, бо ти зник і не виринав, тому я не мав часу перевіряти. Гей!» Гаррі вже біг до того місця, на яке вказав Рон. Два дуби росли зовсім поруч. Відстань між стовбурами на рівні очей було буквально кілька сантиметрів. Тобто це було ідеальне місце, щоб підглядати і залишатись непоміченими. Але на… Сторінка 317. Землі біля коріння не було снігу, тож Гаррі ніяких слідів не побачив. Повернувся до Рона, що стояв, тримаючи в руках меча й горокракс. «Щось там було?» – запитав Рон. «Ні», – відповів Гаррі. «А як цей меч сюди міг потрапити?» «Мабуть, його кинув у воду той, хто вичеклував патронуса». Хлопці дивились на пишно оздоблений срібний меч, руків'я якого виблискувало рубінами при світлі Герміониної палички. «Думаєш, справжній?» – запитав Рон. «Є спосіб перевірити», – відповів Гаррі. Горокракс і далі гойдався у Ронових руках. Медальйон легенько смикався. Гаррі розумів, те, що всередині, знову стривожене. Воно відчуло присутність меча і намагалось вбити Гаррі, щоб меч не потрапив йому в руки. Часу для довгих розмов не було. Настала мить знищити медальйон раз і назавжди.
Гаррі озирнувся на всі боки, піднявши Герміонину чарівну паличку, і побачив відповідне місце – плаский камінь-валун під явором. «Ходи сюди», – сказав він і підійшов до валуна. Змів з нього сніг і простяг руку по горокракс. Але коли Рон подав йому ще й меч, Гаррі похитав головою. «Ні, це маєш зробити ти». «Я?» – розгублено перепитав Рон. «Чому?» «Бо це ти витяг меч з озера. Я вважаю, що це право належить тобі». Тут не йшлося про люб'язність чи щедрість. Так само, як він знав, що Лань не заподіє йому зла, так тепер він знав, що саме Рон повинен узяти в руки меча. Дамблдор принаймні встиг навчити Гаррі дечого про певні види магії, про непередбачувану силу певних дій. «Я його відкрию», – сказав Гаррі. «А ти рубай, миттєво, бо те, що там всередині, не здасться без бою. Частинка Редла, що була в щоденнику, намагалася мене вбити». «А як ти його відкриєш?» – здивувався Рон. Його охопив жах. Сторінка 318. «Я звелю йому відкрити з Парсельмовою», – пояснив Гаррі. Ця відповідь сама злетіла з його уст так, ніби він у глибині душі завжди її знав. Можливо, він усвідомив її завдяки недавньому зіткненню з Наджіні. Він подивився на вигнуту літеру «С», інкрустовану блискучими зеленими камінчиками. Було досить легко уявити, що це крихітна змійка, яка лежить, скрутившись на холодному валуні. «Ні», – вигукнув Рон, – «ні, не відкривай, серйозно». «Чому?» – здивувався Гаррі. «Треба позбутися цієї гидоти, бо ми вже кілька місяців. Я не можу, Гаррі, чесно, зроби сам». «Але ж чому?» «Бо ця штука погано на мене впливає», – вигукнув Рон, заткуючи від медальйона на валуні. «Я нічого не можу вдіяти». «Гаррі, я не виправдовуюсь за те, що втік, але він на мене впливає гірше, ніж на тебе чи на Герміону. Я починаю думати різні дурниці, про які я й так би думав, але він усе погіршує. Мені важко це пояснити, бо коли я його знімаю, то все стає на свої місця, але потім знову доводиться його начіпляти. Гаррі, я не зможу». Він знову позадкував, тягнучи меча по землі, хитаючи головою. «Ти зможеш», – сказав Гаррі. «Зможеш, ти щойно здобув меча. Я знаю, що саме ти повинен ним рубати. Будь ласка, Роне, рубай!» Звичайне його імені подіяло на Рона як стимулятор. Він ковтнув слину і, важко дихаючи довгим носом, повернувся до валуна. «Скажеш, коли?» – прохрипів він. «На рахунок три», – відповів Гаррі, дивлячись на медальйон, примруживши очі. Він зосередився на літері «С», уявляючи змію, а медальйон торохкотів, наче в ньому попався в пастку тарган. Його можна було б і пожаліти, якби не пекли так порізи на шиї. «Раз, два, три, відкрийся!» Останнє слово він наполовину просичав, наполовину прогарчав, і золота кришечка медальйона тихо клацнула. Сторінка 319 і розкрилась. За скляними віконочками на обох половинках медальйона кліпали очі. Темні й гарні, такі, як були в Тома Редла до того, як перетворились на яскраво-червоні з зіницями-щілинами. «Рубай!» – звелів Гаррі, притискаючи медальйон до валуна. Рон підняв меча тремтячими руками. Його вістря нависла над очима, що крутились, як скажені. А Гаррі міцно тримав медальйон, уявляючи, як зараз бризне зі спорожнілих віконочок кров. І тут з горокракса засичав голос. «Я бачив твоє серце, а це моє». «Не слухай!» – крикнув хрипко Гаррі. «Рубай його!» «Я бачив твої мрії, Рональде Візлі, і бачив твої страхи. Усі твої бажання можуть збутись, але все, чого ти жахаєшся, теж може збутись». «Рубай!» – заволав Гаррі. Його голос відбився луною від навколишніх дерев, вістря меча затремтіло, а Рон не зводив погляду з редливих очей. «Тобі завжди не вистачало материнської любові, бо мати обожнювала дочку. Тепер тобі не вистачає дівочої любові, бо вона віддала перевагу твоєму другові. Ти завжди був другий, вічно залишався в затінку». «Роне, та вдар же ти!» – загорлав Гаррі. Він відчував, як затрусився під його руками медальйон, і боявся того, що зараз станеться. Рон ще вище підняв меча, а редливі очі зблиснули яскраво-червоним сяйвом. З віконочок медальйона, прямо з тих очей, наче дві гротескні бульбашки, виросли химерно викривлені голови Гаррі й Герміони. Рон перелякано заверещав, відсахнувся, а з медальйона виростали постаті. Спочатку груди, потім талії, ноги,
І нарешті вони стали пліч-опліч у медальйоні, наче двоє дерев зі спільним корінням, погойдуючись над Роном і справжнім Гаррі, котрий відсмикнув пальці від медальйона, бо той раптом почав пекти і розжарився до білого. «Роне!» – закричав він, але Редл Гаррі вже говорив. Сторінка 320. Волдемортовим голосом, а Рон, мов заворожений, дивився йому в обличчя. «Чого ти повернувся? Нам було без тебе краще, веселіше. Ми були раді, що тебе немає. Ми сміялись з твоєї тупості, боягузтва, зарозумілості». «Зарозумілості», – вторила йому Редл Герміона, вродливіша, але й жахливіша за справжню Герміону. Вона, регочучи, погойдувалась перед Роном, переляканим і приголомшеним. Меч безцільно повис у його руках. «Кому ти тут був потрібен? Хто б на тебе взагалі дивився, якщо поруч був Гаррі Поттер? Чого ти досяг у житті порівняно з обранцем? Хто ти такий порівняно з хлопцем, що вижив? Роне, рубай його! Рубай!» – горлав Гаррі, проте Рон не ворушився. Він дивився широко розплющеними очима, в яких віддзеркалювалися Редл Гаррі і Редл Герміона. Волосся в них звивалось, наче язики полум'я, очі сяяли червоним вогнем, а голоси зливались в лиховісному дуеті. «Твоя мати зізналась», – глузував Редл Гаррі, а Редл Герміона реготала, «що воліла б мати мене своїм сином, щоб поміняла б тебе на мене, не задумуючись. Хто б не віддав перевагу йому? Яка б жінка захотіла бути з тобою? Ти нікчема, ти нуль, ти ніщо проти нього», – кепкувала Редл Герміона. І тоді вигнулась, наче змія, і обвила тілом Редла Гаррі, тулячись до нього в обіймах і зливаючись з ним у поцілунку. Ронове обличчя скривилось від болю. Тремтячими руками він підняв меча. «Рубай же, Роне!» – кричав Гаррі. Рон подивився на нього, і Гаррі здалося, що він побачив в його очах яскраво-червоний відблиск. «Роне?» Меч блиснув і метнувся. Гаррі ледве встиг відстрибнути. Почувся брескіт металу і довгий страхітливий вереск. Гаррі крутнувся, ковзуючись на снігу, готовий захищатись чарівною паличкою, але ніхто на нього не нападав. Страхітливі копії його самого Герміони зникли. Там був сторінка 321. Тільки Рон. Він стояв, тримаючи меча обм'яклими руками, і дивився на розтрощені рештки медальйона на пласкому валуні. Гаррі помало підійшов до нього, не знаючи, що казати і що робити. Рон важко дихав. Його очі вже не мали червоного відблиску, а знову були нормальні й сині, а ще вологі. Гаррі нахилився, вдаючи, що цього не бачить, і підняв розрубаний горокракс. Ронів удар припав на обидва віконечка. Редлові очі щезли, а заплямлений шовк, що виселяв медальйон, ще димів. Те, що жило в горокраксі, зникло, помучивши наостанок Рона. Меч дзенькнув, коли Рон випустив його з рук. Хлопець упав навколішки, обхопивши голову руками. Ним трясло. Та Гаррі бачив, що не від холоду. Гаррі запхав розбитий медальйон в кишеню, присів біля Рона і обережно поклав йому руку на плече. Був радий, що Рон її не відштовхнув. «Коли ти пішов?» – сказав він неголосно. Вдячний, що Ронове лице сховане. Вона тиждень проплакала. Можливо, й довше, просто не хотіла, щоб я це бачив. Ми цілими вечорами навіть не розмовляли. «Тебе не було», – він не договорив. Аж тепер, коли Рон знову був поруч, Гаррі усвідомив, як неймовірно важко їм було без нього. «Вона мені як сестра», – він вів далі. «Я люблю її як сестру і сподіваюся, що вона так само ставиться до мене. Так було завжди. Я думав, ти це знаєш». Рон нічого не відповів, а відвернув обличчя від Гаррі і голосно витер носа рукавом. Гаррі знову звівся на ноги і пішов туди, де лежав велетенський Ронів рюкзак. Рон його скинув, коли мчав до озера рятувати Гаррі. Підняв його, надів на спину і повернувся до Рона. Той тим часом теж підвівся. Ронові очі почервоніли, та загалом він був спокійний. «Вибач», – сказав він глухим голосом. «Вибач, що я вас покинув. Я знаю, що був...» Він розвернувся в темряві, наче хотів там знайти міцне солоне слівце, щоб закінчити речення. Сторінка 322. «Сьогодні ти вже все спокутував», – сказав Гаррі. «Здобув меча, знищив горокракс, врятував мені життя». «На словах усе крутіше, ніж було насправді», – пробурмотів Рон. «Таке завжди крутіше на словах, ніж насправді», – погодився Рон. «Я це тобі вже багато років товкмачу».
Вони одночасно ступили крок один одному назустріч і обнялись. Гаррі відчув, яка мокра Ронова куртка. «А тепер, – сказав Гаррі, коли вони відпустили один одного, – залишається знайти наш намет». Та знайти його було неважко. Хоч пробіжка темним лісом за ланю, здавалось, була довга, дорога назад пліч-опліч з Роном забрала на диво мало часу. Гаррі не міг дочекатись, щоб розбудити Герміону. Тож радісно схвильований перший зайшов намет, а Рон плентався трохи позаду. Після озера й лісу намет, освітлений лише схожими на проліски язичками полум'я, що й досі мерехтіло в мисці на підлозі, зустрів їх розкішним теплом. Герміона так міцно спала, скрутившись клубочком під ковдрами, що й не поворухнулась, коли Гаррі кілька разів її покликав. «Герміоно!» Нарешті вона заворушилась і рвучко сіла на ліжку, відкинувши з чола волосся. «Що сталося, Гаррі, все нормально?» «Так, все добре, навіть дуже добре, у мене все чудово. Тут ще хтось є. Як це, хто?» Вона побачила Рона з мечем у руках. З його одягу крапала на потертий килим вода. Гаррі відійшов у темний куток, зняв з плечей Ронів рюкзак і спробував злити стіною намету. Герміона зісковзнула з ліжка і рушила до Рона, як сновида, не зводячи очей з його блідого обличчя. Зупинились просто перед ним з розтуленими вустами і широко розплющеними очима. Рон видушив себе слабку усмішку надії й підняв руки. Сторінка 323. Герміона раптом кинулась на нього і почала щосили гатити кулаками, куди бачила. «Ой, ой, відчіпися, чого ти, Герміоно, ой!» «Ти справжня дупа, Рональде Візлі!» Кожнісіньке слово вона посилювала ударом. Рон заткував, затуляючи голову, а Герміона наступала. «Ти приповз сюди через місяці! Місяці! Де моя чарівна паличка?» Вона була готова вирвати її з Гаррі з рук, і той інстинктивно відреагував. «Протего!» Між Роном і Герміоною виріс невидимий щит. Наштовхнувшись на нього, вона впала спиною на підлогу. Випльовуючи з рота волосся, знову зірвалась на ноги. «Герміоно!» – вигукнув Гаррі. «Та вгамуйся!» «Не вгамуюсь!» – закричала вона. Гаррі ще не бачив її в такому стані. Вона просто знавісніла. «Віддай мою чарівну паличку! Віддай мені паличку!» «Герміоно, будь ласка, не…» «Не кажи мені, що я маю робити, Гаррі Поттер!» – репетувала вона. «Не смій! Віддай паличку! А ти…» Вона звинувачувальним жестом показувала на Рона, мов би збиралась його проклясти. І Гаррі не здивувався, що Рон відсахнувся від неї на кілька кроків. «Я бігла за тобою, кликала тебе, благала, щоб ти повернувся!» «Я знаю», – пробелькотів Рон. «Герміоно, мені так жаль, пробач. А тобі жаль?» Вона пронизливо і нестримно зареготала. Рон зиркнув на Гаррі, шукаючи в нього підтримки, та Гаррі тільки безпомічно скривився. «Ти повернувся через місяці! Місяці! І думаєш, що все буде чудово, якщо ти просто скажеш «пробач»?» «А що ж мені ще казати?» – крикнув Рон, і Гаррі зрадів, що Рон почав нарешті захищатись. Сторінка 324. «Я навіть не знаю!» – з ядучим сарказмом заволала Герміона. «Ану, подумай, Роне, напружся, хоч на кілька секунд!» «Герміоно!» – втрутився Гаррі, вважаючи це вже за удар нижче пояса. «Він щойно мене врятував!» «Мені начхати!» – вирискнула вона. «Начхати, що він там зробив! Стільки часу! Та ми вже давно могли загинути!» «Я знав, що ви не загинули!» – загорлав Рон, вперше її перекричавши, і підступив так близько, наскільки дозволяло закляття щит. «Про Гаррі постійно пише віщун, про нього говорять по радіо, вас скрізь шукають, ходять чутки й дурнуваті балачки. Та якби ви загинули, я б зразу про це довідався. Ви просто не уявляєте, як це було!» «Як це було тобі?» Вона верещала на таких високих регістрах, що ще трохи і ніхто, крім кажанів, її, мабуть, не почув би. Обурення її осягло апогею, вона на мить навіть втратила дар мови, і Рон миттю скористався з паузи. «Я захотів повернутися з тієї ж миті, як і роз'явився, але нарвався на банду хапунів. Герміоно, нікуди вже не міг піти». «Банду кого?» – перепитав Гаррі. Герміона впала в крісло, так міцно схрестивши ноги й руки, що, здавалося, не зможе й роз'єднати ще кілька років. «Хапунів», – повторив Рон, – «ці банди скрізь, прагнуть заробити трохи золота, хапаючи маглородців і зрадників роду. Міністерство призначило винагороду за кожного впійманого. Я був сам, та ще й шкільного віку на вигляд, і вони страшенно зраділи, думали, що я маглородець, що я переховуюсь. Довелося задурити їм голови, щоб не потягли в міністерство».
І що ж ти їм наплів? Сказав, що я Стен Шанпайк, перше, що прийшло в голову. І вони повірили? Та вони такі тупі, один точно був наполовину троль, судячи зі смороду. Рон зиркнув на Герміону, сподіваючись, що цей маленький жарт розм'якшить їй серце. Але вона й далі дивилась кам'яним обличчям, не розплітаючи рук. Сторінка 325. Так от, вони почали сперечатись, Стен я чи ні. Чесно кажучи, це було жалюгідне видовище, бо їх було п'ятеро, а я один. Та ще ж вони забрали в мене чарівну паличку. Тоді двоє з них почали битись, а я, скориставшись тим, що інші дивляться на них, ударив того, що мене тримав живіт, схопив його чарівну паличку, роззброїв другого, того, що тримав мою паличку, і роз'явився. Мені це не дуже добре вдалося, я знову половнувся. Рон показав праву руку, де бракувало двох нігтів, та Герміона й бровою не повела. І опинився за багато миль від вас. Поки я добрався до того берега річки, де ви були, ви вже звідти зникли. Боже, яка зворушлива історія! Зронила Герміона тим зарозумілим тоном, що з'являвся в неї, коли вона хотіла когось поранити словами. «Ти ж, мабуть, так перелякався! А ми тим часом побували в Годриковій долині. І що там було, Гаррі? Ага, там з'явилася змія відомого кого і трохи не повбивала нас обох, а тоді прилетів сам відомо хто. Він запізнився буквально на секунду, щоб нас зловити». «Що?» Рон дивився то на неї, то на Гаррі, але Герміона не звертала на ці погляди уваги. «Уяви собі, Гаррі, втратити нігті! Та наші біди порівняно з цим яйцем виєденого не варті, правда?» «Герміоно», – тихо сказав Гаррі, – «Рон щойно врятував мені життя». Вона ніби й не чула. «Я хотіла б дізнатись одне єдине!» Вона дивилася з простір над Роновою головою. «Як ти нас сьогодні знайшов? Це важливо. Коли це довідаємось, то зробимо так, щоб ті, кого ми не хочемо бачити, не змогли до нас потрапити». Рон люто зиркнув на неї і вийняв з кишені джинсів маленький срібний предмет. Ось. Вона змусила глянути на Рона, щоб побачити, що він їй показує. Світлогасник? Так здивувалася вона, що навіть забула напустити холодний і лютий вираз. Сторінка 326. «Він не тільки гасить і запалює світло», – пояснив Рон. «Я не знаю, як він це робить і чому це сталося саме тоді, а не в якийсь інший час». Бо я постійно хотів повернутись, з першої миті, як від вас пішов. А ранесенько на Різдво я слухав радіо і почув тебе, він дивився на Герміону. Ти почув мене по радіо? Недовірливо перепитала вона. Ні, я почув тебе зі своєї кишені, твій голос. Він знову підняв над собою світлогасника. Лунав звідси. І що ж я казала? Запитала скептично і водночас зацікавлено Герміона. Назвала моє ім'я, Рон. І ще сказала щось про чарівну паличку. Герміона яскраво почервоніла. Гаррі пригадав, після зникнення Ронове ім'я тоді вперше прозвучало в їхній розмові. Герміона назвала його, коли говорила, що неможливо полагодити чарівну паличку. «Отож я його вийняв», – вів далі Рон, дивлячись на світлогасник. «Але він був такий самий, нічого не змінилось. Хоча я й не сумнівався, що тебе чув. Тоді я ним клацнув. У кімнаті погасло світло». Але інше світло з'явилось просто за вікном. Рон підняв вільну руку і показав кудись перед собою. Його очі втупились в щось таке, чого не бачили ні Гаррі, ні Герміона. Це була кулька світла, такого синюватого відтінку, і вона пульсувала, здається, як світло від лити ключа. «Ага», – машинально підтвердили в один голос Гаррі Герміона. «Я знав, що це було воно», сказав Рон. Я спакував свої речі, закинув рюкзак на плечі і вийшов у садок. Та світлова кулька висіла там, вона мене чекала. А коли я вийшов, знов почала рухатись. І я пішов за нею, аж за сарай. А там, ну, вона війшла в мене. «Вибач, що?» – перепитав Гаррі, подумавши, що почув щось не те. Сторінка 327. «Вона, типу, підлетіла до мене», – показав Рон цей рух вказівним пальцем вільної руки – «прямо до грудей, а тоді просто війшла всередину, отут», – торкнувся він грудей біля самого серця. «Я її відчув, вона була гаряча, а коли опинилась в мені, я вже знав, що маю робити, знав, що вона мене заведе куди треба. Тож я роз'явився і вигулькнув на схилі паруба. Усе там було засипане снігом. Ми там були», – підтвердив Гаррі. «Провели там дві ночі, і другої ночі я ніби чув, що хтось ходить неподалік у темряві і гукає». «Ну так, це, мабуть, був я», – сказав Рон.
Але ваші закляті обороги добре діють, бо я вас не бачив і не чув. Проте я був впевнений, що ви десь поблизу. Тому врешті-решт заліз у спальний мішок і вирішив зачекати, коли хтось із вас там з'явиться. Думав, що вас побачу, коли ви будете складати намет. «Де там?» – заперечила Герміона. «Для безпеки ми роз'явились під плащем-невидимкою. І ми пішли з того місця ранесенько, бо чули, як уже казав Гаррі, що там хтось тиняється». «Я цілий день простирчав на тому пагорбі», – сказав Рон. «Мав надію, що ви ще з'явитесь. А як почало смеркати, я зрозумів, що вас прогавив. Тому знову класнув світлогасником. Те синє світло спалахнуло і увійшло в мене. Я роз'явився і прибув сюди, в цей ліс. Я й тут вас не бачив, тому надіявся на одне, що хтось із вас врешті себе виявить. І Гаррі це зробив. Ну, спочатку я, звичайно, побачив лань». «Що ти побачив?» – різко спитала Герміона. Хлопці розповіли і про срібну лань, і про меч на дні озерця. Герміона, насупивши брови, дивилась то на одного, то на другого, і так захопилася розповіддю, що навіть забула гордо перехрещувати руки й ноги. «Але ж це був Патронус!» – вигукнула вона. «Невже ви не бачили, хто його вичеклував? Взагалі нікого не бачили? І він підвів вас до меча. Я просто не вірю. І що далі?» Рон розказав, як він побачив, що Гаррі стрибнув у озерце. Сторінка 328. І чекав, коли він випірне. Та зрозумів, що сталася біда, пірнув за ним і врятував Гаррі. А тоді повернувся по меч. Він уже дійшов до того моменту, коли треба було відкривати медальйон, але завагався. І Гаррі доказав за нього. І Рон його розрубав мечем. І він розрубався? «Так просто?» – прошепотіла Герміона. «Ну він ще кричав», – сказав Гаррі, скоса зиркнувши на Рона. «Ось, він кинув медальйон їй на коліна. Вона боязко взяла його в руки і обдивилась розрубані віконечка. Вирішивши, що небезпека минула, Гаррі помахом Герміониної чарівної палички зняв закляття щит і повернувся до Рона. «Ти, здається, казав, що втік від хапунів із зайвою чарівною паличкою». «Що?» – перепитав Рон, спостерігаючи, як Герміона оглядає медальйон. «А, ну так». Він розстебнув пряжку на рюкзаку і виняв з кишеньки коротку темну чарівну паличку. «Ось, я подумав, що запасна нам не завадить». «Це точно», – погодився Гаррі, простягаючи руку. «Моя зламалась». «Жартуєш?» – не повірив Рон. Але тут Герміона звелась на ноги, і він боязко на неї подивився. Герміона поклала знешкоджений горокракс у вишиту бісером сумочку і, не кажучи ні слова, лягла в ліжко і накрилась. Рон подав Гаррі нову чарівну паличку. «Обійшлось краще, ніж ти міг сподіватись», – пробурмотів Гаррі. «Ага», – погодився Рон. «Могло б бути гірше. Пам'ятаєш тих птахів, що вона на мене наслала?» «Я про це ще подумаю», – почувся з-під ковдр приглушений Герміонин голос, проте Гаррі помітив, як тихо всміхнувся Рон, виймаючи з рюкзака свою темно-бордову піжаму. Сторінка 329. Розділ 20. Ксенофілії Лавгуд. Гаррі не сподівався, що Герміонин гнів ущухне за одну ніч. Тому ані трохи не здивувався, що вранці вона спілкувалася здебільшого за допомогою похмурих поглядів та в'їдливої мовчанки. Рон у відповідь старався в її присутності бути надзвичайно сумним, демонструючи так своє каяття. Тепер, коли вони знову були втрьох, Гаррі почувався наче на малолюдному похороні, де він був єдиний не у жалобі. Зате в ті короткі хвилини, коли Рон залишався наодинці з Гаррі, йдучи по воду чи шукаючи в підліску грибів, він ставав до непристойності жвавий. «Хтось нам допоміг», – увесь час повторював він. «Хтось прислав ту лань, хтось нас підтримує. Одному горокраксу капут старий». Підбадьорені знищенням медальйона, вони міркували про можливі схованки інших горокраксів, хоч і обговорювали цю тему вже безліч разів. До Гаррі повернулись оптимізм і переконаність, що після такого успіху їх чекають нові перемоги. Герміонин сердитий вигляд не міг зіпсувати його бадьорого настрою. Несподівана усмішка фортуни, поява загадкової лані, здобуття грифіндорового меча і насамперед Ронове повернення принесли Гаррі стільки радості, що йому важко було зберігати серйозний вираз обличчя. Пополудні вони з Роном утекли від похмурої Герміони, сказавши, що пошукають на безлистих ожинових кущах неіснуючі ягоди, і продовжили обмін новинами. Гаррі нарешті розповів Ронові про всі повороти їхніх з Герміоною мандрів, разом з детальним описом подій у Годриковій долині. Рон, в свою чергу, ділився з Гаррі всім, що вивідав про широку чаклунську спільноту за час своєї відсутності. «А як ви довідались про табу?»
запитав він у Гаррі, розповівши про численні відчайдушні спроби маглородців уникнути переслідувань з боку міністерства. Сторінка 330. Про що? Та ви ж з Герміоною перестали називати ім'я відомо кого. О, справді, та це просто погана звичка до нас причепилась, пояснив він. Але я запросто можу називати його в... Ні! Загорлав Рон так, що Гаррі аж у кущ стрибунув, а Герміона, що сиділа при вході в намет, устромивши носа в книжку, сердито на них зиркнула. Вибач. Рон допоміг Гаррі видряпатись з ожинового куща. Гаррі, на це ім'я наклали чари, щоб вистежувати людей. Використання цього імені ламає захисні закляття і викликає певного роду магічні збурення. Саме так вони знайшли нас на Тоттенгем Корд Роуд. Бо ми називали його ім'я? Отож бо. Треба визнати, що в цьому є сенс. Його відважувались називати лише ті люди, що мали намір серйозно йому протистояти, такі як Дамблдор. Тепер на це ім'я накладено табу, і кожного, хто його називає, можна вистежити. Швидкий і легкий спосіб виявити членів ордену. Саме так ледь не схопили Кінгслі. Жартуєш? Та ні, Біл розповідав, що зграя смертежерів загнала його в кут, і він ледве вирвався з їхніх лап. Тепер переховується, як і ми. Рон замислено почухав собі підборіддя кінчиком чарівної палички. Ти не думаєш, що ту лань міг прислати Кінгслі? Його патронус Рись, ми ж бачили її на весіллі, пам'ятаєш? Ну та. Вони прийшли вздовж кущів, подалі від намету і Герміони. Гаррі, а ти не думаєш, що це міг бути Дамблдор? Що Дамблдор? Рон трохи зніяковів, але тихенько пояснив. Дамблдор лань. Тобто, Рон скоса стежив за Гаррі, він же був останній, хто володів справжнім мечем. Гаррі не розреготався з Рона, бо добре розумів, яке палке бажання стояло за цим питанням. Думка, що Дамблдор, сторінка 331, зумів до них повернутися, що він пильнує за ними, дуже б їх підтримала. Дамблдор загинув, похитав він головою. Я бачив, як це сталося, я бачив його тіло. Він відійшов назавжди. Крім того, його патронусом був Фенікс, а не лань. Але ж патронуси можуть змінюватись, не вгавав Рон. Он у Тонк змінився ж, правда? Так, але якби Дамблдор був живий, то чого б йому самому не з'явитись? Чого власноручно не вручити мені меча? Якби ж би я знав, знизив плечима Рон. А чого він не дав тобі його, як був живий? І чого заповів тобі старого снича, а Герміоні книжку дитячих казочок? А чого? Глянув Гаррі Ронові в очі, прагнучи знайти відповідь. «Не знаю», – сказав Рон. «Іноді, як мене це все діставало, я думав, що він просто пожартував або хотів усе ускладнити. Але я вже так не думаю, зовсім ні. Він знав, що робить, коли заповідав мені світлогасник. Правда ж? Він, ну…» Ронові вуха спалахнули, і він раптом зацікавився жмутком трави на землі, тицяючи в нього ногою. «Він, мабуть, знав, що я вас покину». «Ні», – виправив його Гаррі. «Він, мабуть, знав, що ти захочеш повернутись». Видно було, що Рон за це вдячний, але зніяковіння його не минуло. Щоб змінити тему, Гаррі запитав. «Якщо зайшла мова про Дамблдора, ти чув, що написала про нього Скітер?» «Так, чув», – одразу відповів Рон. «Про це багато говорили». «Звісно, в інші часи новина, що Дамблдор дружив з Гріндельвальдом, стала б справжньою сенсацією». Але тепер це тільки зайва причина покипкувати з нього для тих, хто і так не любив Дамблдора, і певне розчарування для тих, хто вважає його прекрасною людиною. А взагалі, я думаю, що з великої хмари пішов малий дощ. Дамблдор був ще зовсім юний, коли вони... Він був нашого віку, різко нагадав йому Рон, так само. Сторінка 332. Як раніше Герміоні, і щось у виразі його обличчя підказало Ронові, що не варто більше зачіпати цю тему. На кущі ожини в самому центрі замерзлого павутиння сидів великий павук. Гаррі націлив на нього чарівну паличку, яку дав йому вчора Рон. Герміона вже встигла оглянути цю паличку і вирішила, що її зроблено стерно. «Енгорджіо!» Павук затремтів і підстрибнув на павутині. Гаррі спробував ще раз. Цього разу павук трохи побільшав. «Перестань!» Різко сказав Рон. «Я більше не буду казати, що Дамблдор був занадто юний, добре?» Гаррі геть забув, що Рон терпіти не міг павуків. «Вибач, редуціо!» Павук не зменшився. Гаррі глянув на тернову чарівну паличку. Навіть найменше закляття, яке він сьогодні випробовував, було слабше за ті, що колись створила його паличка з феніксовою пір'їною.
Нова чарівна паличка відчувалась чимось чужорідним, наче до його руки пришили чиюсь долоню. «Треба просто потренуватись», – сказала Герміона, що нечутно підійшла до них ззаду і стурбовано дивилась, як Гаррі намагався збільшувати і зменшувати павука. «Головне, Гаррі відчути впевненість». Він знав, чому вона хотіла, щоб усе було добре. Вона й далі вважала себе винною в тому, що зламала його чарівну паличку. Він ледве стримався, щоб не огризнутись. От нехай сама візьме тернову чарівну паличку, якщо вважає, що нема великої різниці, йому віддасть свою. Але він хотів, щоб вони всі нарешті примирились, тому лише кивнув. Зате, коли Рон спробував усміхнутись Герміоні, вона гордо відійшла і знову поринула в читання. Як стемніло, усі троє повернулись на мет. Гаррі перший став на варту. Сидячи при вході, він пробував піднімати в повітря терновою чарівною паличкою камінчики. Однак всі його чари виходили якісь неоковирні і не такі потужні, як раніше. Герміона лежала на ліжку і читала. А Рон? Сторінка 333. Кілька разів, нервово на неї глянувши, вийняв з рюкзака маленький дерев'яний радіоприймач і спробував щось пошукати. «Є одна програма», – тихенько сказав він Гаррі, «де передають чесні новини. Усі інші підтримують відомо кого і дотримуються вказівок міністерства. А ця? Зачекай, сам почуєш, вона класна. Тільки вони не можуть передавати новини щовечора, бо мусять постійно міняти місце, щоб уникнути облави. І треба знати пароль, щоб настроїтись. На жаль, я прослухав останній, який був». Він легенько постукав по приймачу чарівною паличкою, бурмочучи навмання різні слова. Кілька разів потай глипав на Герміону, явно побоюючись, що вона вибухне сердитою тирадою. Однак та вдавала, що його тут просто немає. Хвилин з 10 Рон тарабанив паличкою і бурмотів. Герміона гортала сторінки, а Гаррі тренувався виконувати закляття новою паличкою. Нарешті Герміона злізла з ліжка. Рон негайно перестав тарабанити. «Якщо це тебе дратує, я більше не буду», – нервово сказав він Герміоні. Герміона не принизила себе відповіддю, а підійшла до Гаррі. «Треба поговорити», – сказала вона. Він подивився на книжку в її руках. Це було «Життя та сміття Албуса Дамблдора». «Про що?» – боязко запитав. Він раптом згадав, що там був розділ, присвячений йому. Не дуже хотілося почути рідну версію його стосунків з Дамблдором. Герміона на відповідь одначе була цілком несподівана. «Я хочу відвідати Ксенофілія Лавгуда». Він витріщився на неї. «Кого?» «Ксенофілія Лавгуда, Луниного батька. Хочу з ним поговорити». «Навіщо?» Вона глибоко вдихнула, наче збиралася на силі, і сказала. Сторінка 334. «Йдеться про той знак. Знак у казках Барда Бідла. Глянь сюди». Вона тичнула життя та сміття прямо Гаррі під носа. Він неохоче глянув на знімок листа, якого Дамблдор написав Гріндельвальдові знайомим Гаррі дрібним нахиленим почерком. Він не хотів бачити неспростовні докази, що Дамблдор і справді написав ці слова, що їх не Рита вигадала. «Підпис», – сказала Герміона. «Поглянь на підпис, Гаррі». Він підкорився. Якусь мить не міг збагнути, що вона мала на увазі. Та коли уважніше придивився, підсвічуючи собі чарівною паличкою, то побачив, що Дамблдор замінив літеру «А» у слові «Албус» – крихітною копією того самого трикутного знака, що був у казках Барда Бідла. «Що ви там?» – запитав Рон нерішуче, проте Герміона лише зміряла його нищівним поглядом і знову звернулась до Гаррі. «Він увесь час нам вигулькує», – вела вона далі. «Я знаю, що Віктор казав, ніби цей знак Гріндельвальда, але він був і на тій старій могилі в Годриковій долині, а дати на надгробку набагато давніші, ніж дата народження Гріндельвальда. А тепер ще й це. Ми ж не можемо запитати в Дамблдора чи Гріндельвальда, що це означає. Я навіть не знаю, чи Гріндельвальд ще живий. Але можемо запитати в містера Лавгуда. Він мав на собі цей символ на весіллі. Гаррі, я переконана, що це важливо». Гаррі відповів не зразу. Глянув у її напружене нетерпляче обличчя, а тоді в навколишню темряву. Після довгої паузи нарешті сказав. «Герміоно, вистачить знати з однієї Годрикової долини. Ми самі себе вмовили, що треба там побувати. І, Гаррі, але ж знак з'являється постійно. Дамблдор залишив мені казки Барда Бідла. Звідки ти знаєш, що ми не повинні з'ясувати все про цей знак?» «Ти знов за старе». Гаррі вже почав дратуватись. «Ми увесь ще час самі себе переконуємо, що Дамблдор залишив нам якісь таємні знаки і ключі».
Сторінка 335. Світлогасник виявився дуже корисним. Вставив свої 5 копійок Рон. Думаю, Герміона має рацію, і Лавгуда треба відвідати. Гаррі зміряв його недобрим поглядом. Він не сумнівався, що Рон підтримав Герміону аж ніяк не через бажання з'ясувати значення трикутної руни. «Такого, як у Годриковій долині, не буде», – додав Рон. «Бо Лавгуди на твоєму боці. Гаррі, Базікло завжди був за тебе, і зараз теж закликає всіх тобі допомагати». «Я переконана, що це важливо», – гаряче сказала Герміона. «Але чому ж тоді Дамблдор не сказав мені про це перед смертю?» «Може, ти повинен довідатись про це сам?» – припустила Герміона, наче хапали за соломинку. «Ага», – улесливо підтримав її Рон, – «у цьому є сенс». «Ні, немає», – огризнулась Герміона. «Та я все одно вважаю, що нам треба поговорити з містером Лавгудом. Символ, що пов'язує Дамблдора, Гріндельвальда і Годрикову долину. Гаррі, ми повинні це з'ясувати». «Думаю, треба проголосувати», – запропонував Рон. «Хто за те, щоб побувати в Лавгуда?» Його рука злетіла раніше за Герміонину. Її вуста підозріло затремтіли, коли вона теж підняла руку. «Нас більше, вибачай, Гаррі», – поляпав друга по спині Рон. «Нехай», – погодився Гаррі, роздратований і водночас задоволений. «Тільки як повернемося від Лавгуда, то пошукаємо ще інші горокракси, добре?» «А де, до речі, Лавгуди живуть, ви хоч знаєте?» «Десь недалеко від нашої хати», – відповів Рон. «Не знаю, де точно, але мама і тато, згадуючи про них, завжди показували в бік пагорбів. Знайти буде неважко». Коли Герміона повернулась у ліжко, Гаррі стишив голос. «Ти погодився тільки для того, щоб вона перестала на тебе сердитись. На війні і в коханні всі засоби чесні», – весело зізнався. Сторінка 336. Рон. «А в нас потрохи і того». «Вище носа, зараз різдвяні канікули, і Луна буде вдома». З відкритого вітрам схилу пагорба, куди вони роз'явились на ранок, відкрився чудовий краєвид на село Отері Сент-Кетчполд. Згори село нагадувало колекцію іграшкових будиночків, красуючись у косому промінні сонця, що продирались до землі в проміжках між хмарами. Хвилину-дві вони стояли і дивились в бік барлогу, долонями затуляючи очі від сонця, але не побачили нічого особливого, крім високого живоплоту та дерев у саду, що надавали кривобокому будиночку захист від маглівських очей. «Дивно, бути так близько і не зайти», – пробурмотів Рон. «Наче ти їх давно не бачив, ти ж був там на Різдво», – холодно сказала Герміона. «Та я не був у барлозі», – недовірливо розсміявся Рон. «Ти що, думаєш, я повернувся б додому, щоб розказати, як я вас покинув?» «Ага, Фредові і Джорджові це б дуже сподобалось, а Джинні та взагалі б носила мене на руках». «А де ж ти тоді був?» – здивувалась Герміона. «У новому домі Біла й Флер, у котеджі Мушля. Біл завжди мене розумів. Він не був у захваті від того, що я вчудив, але хоч не діставав мене. Він знав, що я і так себе картаю. З родини більше ніхто не знав, що я в нього. Біл сказав мамі, що вони з Флер не приїдуть на Різдво, бо хочуть відсвяткувати вдвох. Знаєте, перше свято після одруження. Не думай, що Флер була проти. Ви ж знаєте, як вона ненавидить Целестину Ворбик». Рон повернувся до берлого спиною. «Підемо звідси», – сказав він і повів їх на другий бік пагорба. Вони йшли декілька годин, і Герміона наполягала, щоб Гаррі заховався під плащем невидимкою. Корону невисоких пагорбів виявилось цілком незаселеним, окрім однієї хатинки на вигляд покинутої. «Може, це їхня? А вони десь подались на Різдво», – припустила Герміона, зазираючи крізь вікно в охайну кухоньку з геранню на підвіконню. Сторінка 337. «Думаю, ти б одразу пізнала дім Лавгодів, якби зазирнула в їхнє вікно», – пирхнув Рон. «Пошукаймо на інших пагорбах». І вони роз'явились, щоб опинитись за кілька миль далі, на північ. Вітер шарпав їм волосся і одяг. «Ага», – вигукнув Рон, показуючи вгору на вершину пагорба, на якому вони щойно явились. «Там височів надто химерний будинок. Наче великий чорний циліндр вертикально здіймався в небо, а за ним у надвечір'ї висів примарний місяць. Це точно лунин будинок. Хто б іще міг у такому жити? Він мені нагадує слона». «Це зовсім не схоже на слона», – заперечила Герміона, дивлячись на дивний будинок. «Я мав на увазі шахового слона», – пояснив Рон, – «тобто офіцера». У Рона ноги були найдовші, тож він видерся на пагорб перший. Коли Гаррі з Герміоною його наздогнали, важко дихаючи й хайпаючись за боки, він радісно шкірився. «Це їхній», – сказав Рон, – «дивіться».
До поламаних воріт було прибито три намальовані вручну таблички. На першій було написано «Базікало», «Головний редактор Лавгуд», на другій «Забирайте власну омелу», а на третій «Не їсти керованих слив». Хвіртка відчинила зі скрипом. Звивиста стежка, що вела до вхідних дверей, заросла чудернацькими рослинами, серед яких був і кущ, усіяний жовтогорячими, схожими на редиску плодами, що їх іноді носила замість сережок луна. Гаррі здалося, що він упізнав Снаркалгуфа, тож він обійшов засохлий пеньок здалеку. По обидва боки від вхідних дверей стояли, наче вартові, дві старезні дикі яблуні, погнуті вітром, безликі, однак рясно вкриті червоними кислицями завбільшки, як вишні, також чистими гронами омели з білими намистинками плодів. На одній гілці сиділа, дивлячись на них, малесенька сова з трохи приплюснутою, мов у ястреба, голівкою. «Гаррі, ти краще скинь плащ-невидимку», – сказала Герміона, – «бо містер Лавгуд хоче допомогти тобі, а не нам». Сторінка 338. Гаррі так і зробив, віддавши плаща їй, що поклала у свою безрозмірну сумочку. Потім Герміона тричі грюкнула калаталом у формі орла у товстезні чорні двері, оббиті залізними цвяхами. Не минуло й 10 секунд, як двері розчинились навстіж, і на порозі з'явився босий ксенофілій Лавгуд, у якомусь балахоні, схожому на поплямовану нічну сорочку. Його довжелезне біле, схоже на цукрову вату волосся, було брудне й розкошлене. Той ксенофілій, що був на весіллі білий флер, здавався справжнісіньким франтом порівняно з цим. «Що? Що таке? Хто ви такі? Чого хочете?» – закричав він високим роздратованим голосом, спочатку глянувши на Герміону, тоді на Рона і нарешті на Гаррі, від чого його рот роззявився, наче бездоганне кругле кумедне О. «Добрий день, містер Лавгуд», – простяг руку Гаррі. «Я Гаррі! Гаррі Поттер!» Ксенофілій не потис поданої руки. Хоч те око, що не було скошене до носа, ковзнуло по шраму в Гаррі на лобі. «Нічого, якщо ми зайдемо», – спитав Гаррі. «Ми б хотіли вас щось запитати». «Я не думаю, що це доцільно», – прошепотів ксенофілій. Він ковтнув слиною, обвівши таким поглядом садок. «Це така несподіванка, слово честі. Я просто не думаю, що можу. Це ненадовго», – наполягав Гаррі, трохи розчарований не дуже теплою зустрічю. «Ну що ж, заходьте, швидко, швидко!» Не встигли вони переступити поріг, як ксенофілій з грюкотом зачинив за ними двері. Вони опинились в кухні, дивнішої, за яку Гаррі ще не бачив. Приміщення було ідеально кругле, тому складалось враження, ніби вони стоять у велетенській чашці. Тут усе – плита, раковина і буфет – було вигнуте і допасоване до круглих стін, та ще й розмальоване квітами, комахами і птахами яскравих чистих кольорів. Гаррі впізнав лунин стиль. Ефект у такому закритому просторі просто приголомшував. Сторінка 339. Спосеред кухні гвинтові сходи з кованого заліза вели на верхні поверхи. Звідти долинав шалений брязкіт і гупання. Гаррі було цікаво, що там виробляє Луна. «Ходімо краще нагору», – запропонував ксенофілій, що почувався явно не у своїй тарілці і став підніматись першим. Кімната нагорі нагадувала поєднання вітальні з майстернею, а захаращина була ще гірша, ніж кухня. Набагато менша і така ж ідеально кругла, ця кімната була чомусь дуже схожа на кімнату на вимогу, коли та одного незабутнього дня перетворилась на величезний лабіринт з безлічю захованих за довгі століття предметів. Скрізь громадились височенні стоси книжок та паперів. Зі стелі звисали ретельно виготовлені моделі усіляких небачених істот, що розмахували крильцями і клацали зубами. Луни не було. Гуркіт лунав з дерев'яного пристрою, вкритого безлічі рухомих шестерень та коліщаток. Він нагадував якесь химерне поєднання верстака і набору старих полиць, проте за якусь мить Гаррі збагнув, що це старомодна друкарська машина, бо побачив, як вона випльовує з себе базікало. «Вибачте», – ксенофілій підійшов до машини, висмикнув з-під величезної гори книжок та паперів, що відразу посипались на підлогу брудну скатертину, і накрив нею друкарський верстат, трохи приглушивши голосне бахкання й брязкіт. Тоді він повернувся до Гаррі. «Чого ти сюди прийшов?» Та Гаррі не встиг відповісти, бо Герміона раптово шоковано скрикнула. «Містер Лавгуд, що це таке?»
Вона показувала на величезний сірий закруглений спіраллю ріг, можливо, ріг єдинорога. Він був почеплений на стіні і стирчав з неї на кілька футів. «Це ріг зім'яторогого хропача», – пояснив Ксенофілій. «Неправда», – заперечила Герміона. «Герміону», – пробурмотів зніяковіло Гаррі. «Зараз не до того». Сторінка 340. «Гаррі, це ріг різкопроривця. Належить до класу Б, заборонених для продажу матеріалів, і тримати його в домі вкрай небезпечно. Звідки ти знаєш, що це ріг різкопроривця?» Миттю відсахнувся від рога Рон, що нелегко було зробити в цій захарещеній кімнаті. «Його опис є у фантастичних звірях, і де їх знайти?» «Містере Лавгут, ви повинні негайно його позбутись. Невже ви не знаєте, що він може вибухнути від найменшого дотику?» «Зім'яторогий хропач», – проказав Ксенофілій дуже чітко, з упертим виразом обличчя. «Це сором'язлива і дуже чародійна істота. А його ріг?» «Містере Лавгут, я впізнала рифлені мітки біля основи. Це ріг різко проривця, і він страшенно небезпечний. Я не знаю, де ви його взяли?» «Купив», – безапеляційно заявив Ксенофілій. «Два тижні тому у дуже приємного молодого чаклуна, котрий знав про моє захоплення рідкісними хропачами. Це мій різдвяний дарунок Луні». «Так отож», – знову позвернувся він до Гаррі, – «що тебе сюди привело, містере Поттер?» «Нам потрібна допомога», – сказав Гаррі перш, ніж Герміона встигла розкрити рота. «Ага», – буркнув Ксенофілій, – «допомога! Хм!» Його нормальне око знову вп'ялось у шрам Гаррі. Він був нажаханий і водночас наче загіпнотизований. «Так, річ у тім, що допомагати Гаррі Поттеру доволі небезпечно. А хіба це не ви закликали всіх допомагати Гаррі?» – здивувався Рон. «В цьому вашому журналі». Ксенофілій глипнув на друкарський верстат, що гуркотів і брящав під скатертиною. «Так, я висловлював таку точку зору, проте то все для інших, а не для вас особисто», – перебив його Рон. Ксенофілій нічого не відповів. Він постійно ковтав слину. Очі його бігали від гостя до гостя. Гаррі відчував, що в ньому відбувається болісна внутрішня боротьба. Сторінка 341. «А де Луна?» – запитала Герміона. «Спитай моєї думки». Ксенофілій ледь не вдавився. Він ніби набирався відваги перед чимось неминучим. Нарешті сказав тремтячим голосом, ледве чутним у гуркоті друкарського верстата. «Луна внизу, біля струмка. Ловить прісновидних плімпів. Вона б дуже хотіла вас побачити. Я піду її покличу. А тоді... Так, дуже добре. Я спробую тобі допомогти». Він спустився гвинтовими сходами вниз, і вони почули, як грюкнули вхідні двері. Друзі перезирнулись. «Старий боягузливий прищ!» – буркнув Рон. «Луна вдесятеро сміливіша». «Мабуть, переживає, що з ним буде, якщо смертежери довідуються про мій візит», – сказав Гаррі. «А я згодна з Роном», – вимовила Герміона. «Старий паскудний лицемір, що закликає всіх тобі допомагати, а сам намагається викрутитись. І заради Бога, тримайтесь від того рога якнайдалі». Гаррі підійшов до вікна навпроти. Звідти було видно струмок, що тонкою блискучою стрічкою дзюрчав біля підніжжя пагорби. Вони були дуже високо. Повз вікно, тріпочучи крильцями, пролетіла пташка, а він дивився у бік берлогу, що ховався десь за пасмами горбів. Там була Джинні. Так близько дне від одного, як сьогодні, вони не були від самого весілля Біла та Флер. А вона й не здогадувалась, що він зараз дивиться в її бік і думає про неї. Втім, він мав би з цього радіти, бо ж усім, хто з ним спілкувався, загрожувала небезпека. Ксенофілієва поведінка це доводила. Він відвернувся від вікна, і погляд його впав на ще один своєрідний предмет, що стояв на захаращеному, вигнутому дугою серванті. Це було кам'яне погруддя вродливої, однак суворої відьми, у напрочуд химерному головному уборі. Дві штучки, схожі на золоті слухові трубки, стирчали по обидва боки. Зверху в неї на голові був шкіряний пасок з парою блискучих синіх крилець. А з другого такого самого паска, що оперізував чоло, звисала знайома жовтогаряча редиска. «Гляньте на це!» – сказав Гаррі. Сторінка 342. «Яка краса!» – зіронізував Рон. «Дивуюсь, що він не нап'яв цю штуку на весілля». Вони почули, як грюкнули вхідні двері, і за мить по гвинтових сходах видерся на гору Ксенофілій. Його тонкі ноги були тепер у високих гумових чоботях,
У руках він тримав тацю з різнокаліберними чашками і паруючим чайничком. «Ага, ти звернув увагу на мій улюблений винахід?» – сказав він, подаючи тацю Герміоні і підійшов до Гаррі, що стояв біля погруддя. «За взірець я взяв голову прекрасної ровіни Рейвенклов. Розум безмежний – це скарб величезний». Він показав на схожі на слухові трубки пристрої. «Це руйносмикові сифони. Усувають все, що заважає людині думати. Оце?» – показав він на крихітні крильця. «Козлокосів пропелер. Він стимулює піднесений стан свідомості. І нарешті», – показав він на жовтогорячу редиску, – «керована сливка для посилення здатності сприймати надзвичайне». Ксенофілій повернувся до таці з чаєм, яку Герміоні вдалося не дуже надійно притулити на захаращеному приставному столику. «Дозвольте запропонувати вам відвар гурди кореня», – сказав Ксенофілій. «Самі настоюємо». Він почав розливати напій, схожий на буряковий сік, а тоді додав. «Луна аж за нижнім мостом. Вона страшенно рада, що ви тут. Зараз прийде, бо вже наловила достатньо плімпів на юшку. Сідайте, будь ласка, беріть цукор». «Ну ось». Він зібрав з крісла хиткий стос паперів і сів, схрестивши ноги в гумових чоботях. «Чим я можу допомогти, містере Поттер?» «Ну», – Гаррі зиркнув на Герміону, що підбадьорливо кивнула головою. «Йдеться про той знак, що був у вас на шиї на весіллі Білла і Флер, містер Лавгуд. Нам цікаво знати, що він означає». Ксенофілій підняв брови. «Ти маєш на увазі символ смертельних реліквій?»